Дніпропетровськ чи Дніпро, як його не називай, а це місто сталеварів і металургів. Працюють тут важко і багато. Здравствуйте, дядьки. А от Вася Герасименко. Я устроюсь хорошо. Мене все устраював дуже даже, я б сказав. Адже знайшов собі найлегшу роботу. Кнопочки тільки нажимаю і все. Я працюю вальцовщиком холодного металу. Коротше, з прямого ділу і кругле. Багато ума не треба. Мало того, що робота не бий лежачого, та ще й працює Вася двічі на тиждень. Як мальчик по визову. Мені позвонили, Васьок, ти нам нужен. Васьок машиною поїхав. І якщо роботи немає, а додому не хочеться, Вася... Кожен день стабільно проходжу по району, без вихідних. Я наскільки общительна людина, що навіть з тими, хто не може говорити, я знаходжу просто общий язик. А оскільки в день не працюють лише пенсіонери? По ньому ходіть, що ви думаєте? Я туди бачу, що він там лисий. Перший парень на весь район. Та сарафанне радіо. Здравствуйте. Ну що у нас тут на районі новенька? Ну а серіали дивитесь, Роксолану, дивились? Вже скільки йому на полосці показують. Я олімпіаду соблюдаю. Вася – лучший парень на нашому районі. Ну, просто душечка, а не мальчик. Хто за яке кіно може подивився? Новості, погода, яка там завтра буде, давлення, в кого там скакало, кому скільки раз за ночь скору помощ визивали. Васю, навіщо воно тобі треба? Я чоловік позитив. Люблю побалакати, поговорити. Було б про що і було б з ким. Ну все, бабушки, будьте здорові, завтра зайду до вас ще в гості. Провідаю вас. Приходите к нам. Прийдем, обов'язково. Все, до свидання. Все, щасливо. Полдня уходи на то, що я поки обійду свій район. Як ти оділався? Та все замечательно, все нормально, все хорошо. Все хорошо, да. Я постараюся по максимальному уділити кожному внимання, скільки зможу. Єдина, хто обділена Васяною увагою, це дружина Оля. Вся вулиця вважає, що Вася взагалі молодець. Вася хороший друг для сусіда. Вася офігенний хазяїн. Вася ідеальний взагалі во всьому. Везде. Ніхто ж не знає, що за тими коричневими воротами твориться. Привет. Есть-то есть? А где ты был? Работа. Встал, вышел, зашел, прошелся. Там посмотрел, там поглядел. В магазин пришел, все, Вася уже устал, сколько работы сделал. С бабулькой мы там на лавочке, наверное, небось, заседал сегодня. Здорово все там. Ты яркий с ягодкою и просилася, и молилася. Ему лишь бы где-то гулять, лишь бы отдохнуть, потому что он уже ж устал всех выспрашивать, как дела. Олю, чего ты дивуешься? Ты ж его с 12 років знаешь. Приезжала в село к бабушке. Симпатичный, красивый парень. Все за ним бегают, все бегают. Я же должна, правильно? А реально городская, дивлюся барышня. Плюс такая жопа симпатично крутится. И я понял, что она моя судьба. Тогда я поняла, что влюбилась в повш. Метеорит где-то пролетал, наверное, так хоп и протянула. Так шкільна любов переросла в законний шлюб. Рішив, що треба вже одружуватися, тому що пора. Мені вже, наверное, почти двадцятка вже можна була стукнути. Тож Вася з села переїхав у місто, в будинок дружини та на її шию. Когда я вышла замуж, то я повзрослела. А когда Вася женился, то жизнь для него не стала какой-то другой. И с тех пір... Живу я без напряга. Звісно, адже Вася, якщо не тиняється районом, то цілими днями грає у танчики. Біги, дядь Мітя. Ти шакал. Танчики... Це не хобі, це моя робота. Робота в мене відповідальна дуже, ну і опасна вона, тому що там кожне нажаття, уже все, вже можна забочинити одразу. То
Тож, граючи по 8 годин на день, Вася швидко дослужився до посади командира 6-го танкового батальйону. У мене за 4 роки є більше 100 орденів, медалей от цих. Голову підняв і гордися собою. Який ти крутий чувак. Як справжній командир, Вася ретельно прикриває спини 5 таких самих лобуряк, як і він. Якщо я граю, то потім пацани будуть жаритися далі там. Должен випасти місія по-любому. Вася! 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 Що таке? Снимай свою білу футболку і работай. Зараз ми ще бойок доіграємо. Який бойок? Один. Вася не розуміє слово «надо». Вася розуміє слово «хочу» і «не хочу». Я не можу собі дозволити «хотіти» або «не хотіти». Мері Поппінс, якщо прилетить, не зробить. Крім мене, його ніхто не зробить. Тому вся хатня робота. Двоповерховий будинок. Величезний город. І навіть чоловіча робота лежить на Оліних плечах. Ставлю ручки, ремонти делаю я, проводки я. Не кожна жінка розетку може зробити, і замок може поміняти, і люстрочку може прицепити. Я вважаю, що це моя заслуга. Якби не я, вона б цього й не робила, правильно? Все, ручка зроблена, наконець-то. Не пройшло і года. Я чого одружувався, щоб собі їсти не готувати, не стирати, не гладити, ніде нічого. Я категорично не буду робити жінську роботу, тому що я не Альоша. Якщо ти поможеш чашку після себе, у тебе не відваляться руки. Моє діло маленьке, каже, ти ляче, обісрався, та стій, жди, поки вичистять. Вечером ложусь спати і розумію, що завтра опять все те ж саме понакатане, так кожен день. І допомоги не буде ні від кого. І це при тому, що Оля ще й працює. Я майстер манікюра і педикюра. Я працюю як на дому, так і на виїзд. Привіт, я прийшла красотень наводити. Приношу какую-то копейку в дом, потому что финансово сейчас такое время, что лишняя копейка никогда не будет. Давайте я взял красный френч. Давай. Я до работы и ставлюсь отлично, даже сказал. Я знаю, что у меня стабильно гривень 200-300 в день. По-любому будет. На пиво у меня будет всегда. Ну давай. За то, чтобы твои жінки не то, чтобы раз в неделю ломались ногти, а хотя бы через день. Поки Вася культурно відпочиває, батальйоном керує старший лейтенант Нікіта. Нікіта – красавчик. Він іменно ще не може ні читати, ні писати, але на комп'ютері він – бог. Зараз ми з тобою всіх порвемо, самок, да? От будемо бивати танки? Так. Папа худой. Я горжусь, що мій син 4 роки блин, вже так і грає, як нормальний мужик. І дослужився вже до звання лейтенанта. Пішли поіграємо. Пішли послажимо пазли. Пойдем? Я ще комп'ютер. Йому інтересно книгу почитати. Не будеш рисувати? Не буду ще рисувати. Йому інтересно сказку послухати. Не буду. Йому інтересно кубики послажувати. Я вже не буду. Так завжди. Давай займатися, не хочу, не буду. І на все заняття. Пробувала боротися, видернула коли-то шнур, і у нього агресія ко мені. Всі мої усилля, все напрасно. Врагов, будемо стріляти? Так. Ну і все. Нікіті полезен. Полізний комп'ютер. Він ще пальці розвиває, моторику, і цвіта він тільки вивчив на комп'ютері. А поки Вася з Нікітою зависли у віртуальному світі, 13-річний Влад... В домі головну роль мужчини виконую я. Боже, в домі більше мужчин нету, можна так сказати. А як же тато? Як сусід, кот тіні. О, привіт, як діла, пока. Що це за мужчина? Я вважаю, що мужчина має допомагати во всьому. Мать, я помочь. Ну, може, там где-то граблі є. Візьми і будеш эту траву. Быстренько сам закосим. І
поможет и подскажет, и нежный, и понимающий, и помогает и по хозяйству, и во дворе убрать, и поподметать, и бассейн помыть, и покосить. Ну все, все, что ты ему не скажешь, все делает. Если он ведется на эту ну он будет как бы летать, как тоже, как по сараю воробей. Не понимаю смысл жизни. Ему главное... Ему главное компьютер, еда, телефон, все. У Владика нету отношений, доверительных отношений с папой. То есть 12 с половиной лет я не помню такого, что они вместе гуляли, вместе там дурачились. Нет такого, нету вместе общих интересов. Папа никогда меня не обнимает. Мне не хватает отцовского внимания и любви. Он должен прежде всего подавать детям, тем более мальчикам, пример. Я всегда помню свое детство с папой. Как мне папа заплетает косы, как мне папа будет этот металлический горшок так натирает, знаешь, чтобы он был теплый. У нас такого нет. И сзади кто? Обидно, конечно, из-за этого. Хочется, чтобы человек уже повзрослел, чтобы он взял все в свои руки. Бразды правления семьей. Не я на себе тащила, а он это взял на себя. Эй, что ты сделала вот это? Мене все устраивает. У меня есть свой дом, у меня есть машина. Сынови родил. Ну, сделал, по крайней мере. Все, мне миссия выполнена. То что, Васю, из хатою на тата упорайся? Я не парюсь по этому поводу. Тиждень я проживу легко без жінки. Я його постараюся не просрати. Традиційно у неділю герасименки вибралися у люди. Естественно, в магазин купить продукты. У меня в себе уже в голове список того, что я буду готовить на сегодня, там, на завтра. Ні, нічого не так, кроме пива і сімочки до пивка. Якби я пива не хотів, я б реально не їхав би цей магазин. Та Васі лінь навіть за пивом собі піти. Попрошу Владіка, ну він же молодший, чим я, правильно? Сімочки сходи принес. Соленій тільки. Да, і пиво принес. Владик! Він на заданні. Так малих зачем же ж і рождають, щоб вони ходили за пивом і за сімочками. Чого таку маленьку взяв? Пиво велике, а пачку маленьку. Ну ладно. Іди маму шукай, підшивели її трохи. Подивилися, малому шоколадку купили, мужу пиво купили, старшому морожене купили, Ольки мої ще купили. В конце концов, все вроді є. Вась, візьми пакет. Я малого везу. Пішли, пішли. А я думаю, зараз прийду, буду пити пивко, плювати сімочки, поки вона буде жарити мені котлети. І тут чувак виходить. Добрий день. Здравствуйте. Здоровується, взагалі він, що мене знає. І дивиться на неї. Я не понятно, що за Ольга, ви готові поїхати на найкращий відпочинок в житті? Готова. Я була в шокі. Я не ожидала. У мене в голові крутилися мої котлети. А їсти хто готовий буде? Який відпочинок? Жрати немає, во-первых. А хто дітей буде купати? Пусть уже Вася париться. Чао, бомбіно! Приготов похавати хоча б, Оля. Нормальні мужчини поцілували жінку, а баба хто їсти буде готувати? А я в шокі. Адьос, товариші, їду в рай. Офігеть! Владик, що ти ржеш? Ти голодний сьогодні стоїш. Він просто ще не зрозумів, що вісти за мною попав і він. Так, в мене є що їсти на вечір. Ти морожене сьогодні наїсися? Малий вже полбатона схавав. Ольки немає, що хочете, роби. В хаті не можна не вбирати, по крайній мірі. Ніхто за носки не буде кричати і за труси, що валяються, не попало. Іди, малий, на цю сторону. Танк! Танк! Я закуплю тобі танк. Сідай. У мене всі гроші. 183 біли, 18 копійки. Ну і в сумочці всі деньги. Сьогодні взагалі не мій день, тому що жінка,
Жіночий рот. Карточка, жіночий рот. А, сьогодні повнолуння. Луна теж, вона. Краще. Я не знаю, надо що-то рішати, деньгами. І спомнив, що в мене є друг Дімон. Він мене ніколи не підводив. Попав, дружище, повністю в таку сраку, яку, наверное, ніхто ще не попадав. Жена різко кинула, бросила, укатила на кабріолеті з усіма деньгами. Надо так, щоб ти трошки мене виручив. І денюжку привіз, і ми заодно з тобою це діло відмітимо. Каже, все, Васьок, все нормально, все виручу. Зараз пацанов соберемо, завтра утром приїдемо, все буде добре. Тільки з грошима, да, з грошима, пожалуйста. Бо якщо ти прийдеш без грошей, ми будемо тупо сидіти друг друга дивитися, я тебе відвечаю в очі. Ну, життя почала реально налажуватися. Даже очень даже благодарен проекту «Хата на тата», що вони мені предоставили таку можливість. Почувствовать холостяком, як 13 років назад. Крівіточок, шашлички, салатики, вкусні, свіжі, холодні. Хорошого отдыха, молоді люди. Я встав і офігел, ззаді мене море, прикинь. Васю, а відколи це в Дніпрі море з'явилося? Я ж кажу, меморі стік слабуватий просто. Я коли вмився, ну хоч почав більш-менш адекватно соображати, що я ж Кириловки. Васю, Кирилівка за 270 кілометрів від Дніпра. Як ти тут опинився? Реально, пам'яті отшибло. Дивлюся, ще три тіла валяється. Потім я зрозумів, що це мої дружбани. Я вирішив напрягти картинку, щоб спалити мозги. І тут я почав вспоминати, що було зразу. Алло, алло, Дімончик, привіт, дружище. Пацанів, візьми. І мене оторватися, да. Васю, а діти з ким залишаться? Владик в мене взрослий, йому 13 років, і реально. Пару часиків вони без мене переб'ються. Там, де мене хлопці приїдуть. Ми зараз з ними поїдемо. А ми? І ти залишився на хазяйстві. Поскільки в нас їди немає, приготовиш борщ, серця. Я розділився на папу, що він... Так халатно относиться к дітям, к своїм родним. Щоб я потім посуду не мив, зараз пошукаю в інтернеті пластикову посуду. Вася лише збирається на шалений відпочинок, а Оля вже відпочиває у найкращому курортному місці країни. Ура, я в Одесі! Реакція у людей була, звісно, всі були в шокі. Думали, яка-то звезда приїхала в Одесу. Меня привезли в пятизвездочный отель на берегу моря. Когда я зашла в холл, я, конечно, в шоке была от этой роскоши, красоты. Ничего себе, класс, бомба. Открыла номер, удивлению не было предела. Ух ты! Конечно, это было вау. Здесь, наверное, хочет побывать каждый человек. Я не могу поверить, что со мной такое происходит. Та це дрібниці в порівнянні з тим, що на тебе тут чекає. Круто, я була щаслива, що я вообще попробувала такое. Я очень была довольна, у меня эмоций было миллион. Это настолько было супер, настолько было драйва. Оля наповну відривається, а Вася все ще збирається. Пластикові посуди набагато проще, тому що не треба паритися, в пакетик скинув і все, і ніяких проблем немає. Набором. І вилочки далі. Отлично. Проблема була рішена.
Вася! Братан! О, наконец-то! Моё! Братан, здравствуй! Мы тебя поздравляем! Мои спасители! Я був дуже радий бачити цю гоп-компанію у мене на подвір'ї, тому що я знав, що буде веселуха. Чуєш, ну все як балакали. Нарішали трошки денег. Отлічненько, бо я взагалі... Реквізит, ти зрозумів? Реквізит холостяка був шикарніший. Такого просто, ну я б навіть сам би собі не купив. Такий тільки у мене і у Майкла Джексона. Царство йому небесне. Поїхали на море з'їзді. Як варіант, кстати. Море. Реально можна покупатися і набухатися. Можна вбити двох зайців одним вистрілом. Вася добре знає, як закінчуються такі посиденьки з однокласниками. Два дня всі в гавно, я сказав. Ми все одно на так сідали. Вип'ємо. Тому... Я вас зараз однаково одіну, щоб я вас хоч не потеряв. Тата. Ну, хорошо. Давай. Мені прийшла ідея нас підписати. Якщо ми набухаємося, йдемо хтось спати на спині і на животі, щоб я отак глянув, прочитав там. Ну, я трезвий. Саня. Я тут Руся напише. Запиши просто вас на волосатій моїй груді. Отож, компанія у зборі. Руслан. Димончик, Саня, Чиж, просто Вася. І ми взяли курс на Кириловку. Yeah! Кириловка – це іменно рай для віддихаючих. Де ми? Кириловка! Начав читати, там дивлюсь, Русик на місці, Димон на місці, Шурик лежить, просто Вася ж стоїть. Чижа нема. А де? А чого ми не всі? А де Чиж? А де він? Так аж, а де Чиж? Чиж пропав без вісті вообще. Не, треба знайти, треба домой їхати. А де ключі від машини? В смислі ключі від машини? Ти голова болить. Яка голова? Ключі від машини. Ми почали рити пісок, шукати ці срані ключі. Де ти спав? Ну, тут примерно. Ну, копай. Та копай! Копай! Слив, тобі вчора відмічали, все було класно, а тепер... То було вчора. Реально перерили на скока, а ключів немає. Васю, а може вас пограбували? Мислі, що нас обікрали, не було вообще. Тому що по карманам телефони лежали, барсетки лежали, документи лежали. Ключі не лежали. Так що ділаємо? Чижа шукаємо. Може, в нього вони, б***ь. То така х***а, яка мала, щоб ми не виїхали додому, це точно. Ми потім будемо дивитися, що... Їхав. А машина на місці? А де машина? А де машина? А де машина? А де Чиж? Я уверений був на всі 300%, що ключі должны бути були у Чижа. Тому що, якщо в нас їх нема, а Чиж з нами бухав, ключі автоматично залишаться в нього в кармані. Женщина, ви не бачили лисого парня, спячого на пляжі? Отам лежить, отам лежить. Тим більше, я Чижа вже знайшов. Сказали, там лежить. І ми пішли вдоль берега шукати Чижика. О, ага, спасибо. Отак голова болить, може легше стане. Чиж! Чиж! Вернись в сім'ю, я все прощу. Девочка, от я знаю, що дітки кажуть правду. Маленький такий. Лисий з брюхною груддю. Лисенький парень, 41 год, чуть вище мене, не бачила? Ні. Ні? Шли, я не знаю, навіть скільки ми йшли. Немає результату. Це іскати, що іголку в стогі сена. Ми потеряли мальчика, 40 лет. Чернявий, чесно. Ну дайте я крикну, хазяєчка. Чижик! Чижик! Мальчик мой, вернись в сім'ю! Я думав, що ми Чижа не надо. Вдруг откуда не возьмись, винирює это тело. О! Чиж! Я в житті такий радий не був його бачити, як в цей момент. Я сюди йди, йди сюди, де ти був? Ми тебе вже обшукали. Я думав, йому почну руки цілувати і ноги. Де ключі від машини? В тебе вони є? Ого!
Конечно, скотин делованный у меня. Он вообще не в адеквате даже был. Он не мог понять. Мы его прощупали, реально ключів в чижа не было. Машина справа. А где ключи, я не приділа. Куди ти був? Як це є, де я був? На морі, но не з вами. Ну, куди ти вообще прийшов? Де ти спав? Попалась девушка, я должен о ком-то думать. Чиж безнадежный чувак. Пошли, выйдем на песок, сядем, посидим, подумаем, что делать. Пытались хоть трошки вспомнить, что было. Как все начиналось? Ну, на заправке я ще помню все. Вони почали заправляти машину. Так, ребята, я в магазинчик сейчас базарю. Давай, давай, давай. Я пішов заправляти себе. О, братан! Оце можна їхати на море. Патрони розбирай. Прощайся, давай. Попросив, щоб хлопці мені вставили. Опа, звук. Соси. Давай. Сів в машину. Включили йому зончик. Це що я помню. Ми їхали, ми бухали. Якби менше вчора бухали в дорогі, ми реально могли пішли, що тут сьогодні помнить. Ні, ну тут то так. Да. Я вам казав дорогою, що менше пийте. А ти якби менше казав, накаркав, понімаєш? Ага. Ладно, ми бухали цілий день, ти за рулем там. Так ви ж мені цілий день мозг виносили. Та Не перегибай! Давай, Васюк! Шеф! Ой, пацани, так ми каші не зваримо. Следующее воспоминание. Передо мной стоит олень. Ребята, дальше будет такое, что вы даже себе представить не можете. У меня уже темнело в глазах, но я помню, у меня была вспышка, когда моргнула вспышка на телефоне. И реально я такой, хоп, я уже на олене, и мы фоткаемся реально. Ну ладно, хай пока. Шеф, улыбайся. Сонечко, опустись, стань на колени, что ты? Надо было оленя на колени. И больше ничего не понял. Потом мы заехали в аквапарк. Покатались на горках. Именно адреналина, помню, плавки. Хорошо, мы на туго сидели. Я чувствовал, что у меня сердце, как бы, трохи тоньше, у меня шкура была на груди, и она выпрыгнула из него. Тебе кидає, як говно в ополонки туди-сюди. Коли хтось на самоліті літав, що аж наче кишки піднімаються, в пузі щекоче. Ну реально страшно і кльово. Може в аквапарку, басейн? Може як катались на горці, реально? На барі. Тому що я після цього взагалі не пам'ятаю. Подожди, в аквапарку ти випив коктейль. А, тоже. Нам что-нибудь такого, братана, угостить туда-сюда. Коктейль холостяка называется. О, погнал. Буду только пить, меня по голове чем-то так шваркнем. Вот это, что я выпил, это через нос ушло. Я ставлю цей стакан на стол, муха, він мені пий! Давай, давай. Опять по голові, бух! Вони якось такт під лави голів. Пей, бух, пей, бух, і все. Просто вирубило на говно. Нирнув отак, і дивлюся, що як невісомості, реально таки винирюю. Бах, куча народу, вода грязна. В натурі очнувся в морі. Я прийшов в себе. Мене роздуплило трошки. Давайте за мальчишник, ребята, давайте. Опа! Давай. Знову потерявся.
Ладно, погоди, хорошо. Реально, где ты начал втухнуть, чтобы понимать, откуда начинать? Расскажи, где ты включи? Да ну, где ты помнишь последний сюжет? Картинка. В барі, в барі. Я вже навіть цього не помню. Коли я почав прокручувати картинки в себе в голові, я реально сповнив ім'я, ну, іностранне. А хто такий Дас? Він Адас, чи Дадас, чи Дас, чи п***ти, ну так щось таке. Чорнявий хлопець. А, тоже. Давайте, мужики, за мій колесяцький вечір, блін. Давайте. Я не помню, чи ми вспіли випити одну, чи не вспіли. Підходить чисто чорний чоловік. А як тебе звати? Дас. Василій. От і прямо. Давай тебе напишем, Дас. Ладно, мы выпили по 100 грамм, да, тогда не помню. Дас подошел, что дальше было? Дас угостил вас водкой и пригласил к столу. Мы погодились идти с негром за стол, потому что мы понимали реально, что мы за его счет выпьем больше, чем за Свитя. Тем более, я думал, что он один. А там таких Дасів, как он еще один был. И потом еще один не Дас, потому что он или француз, ну белый. Ну он, короче, по-русски, не-не. И у него была обезьяна. А вот этот зверюгу, как звать? Как ее звать? Даша. Реально леди. Хоть руку целую. Просто она мне дружину напоминает. Это ей лицо, когда она на меня дивится, типа, и говорит мне, Вася, не пей. Среди ее просто Оля, реально. Помню, что мы предложили выпить, потому что той же не понимает. Мы говорим, наливай, он, ну. Реально, она может 100 грамм тяпнуть за мной вместе? Она тукается рюмочками. У обезьяни кивну будет, что она буду. Давай. Ну, так як водку вона не захотіла, ми її сок налили, і вона реально з нами поцокалась і жахнула. Обізяна була реально умна, образований чоловік. Вона ще закусює, прикинь. Та ладно. Я в шокі. З кожною рюмкою обізяна становилася красивіше, як ти казав. Оля, все нормально, все під контролем. Я... Коли начну вікати, ти так зробиш отмашку, я більш пити не буду. А ми таке відчуття, наче я вчора з жінкою вечір проводив. Я її глаза бачу. Ну, посиділи ми за столом, що далі? То, що помню. Вася, подожди, а ми ж танцювали ще вчора. А руки вверх були, поняв? Побачив руки вверх, ааа, нікого ключів в руках не торчали там случайно. Не, ну ладно, смішки з мішками, ну давайте далі вспоминати. Ні, надо йти ганделик шукати. Я в натурі, куди йти? Ну ти помниш, де ми виходили? Конечно, пацан, ну що ви? Помните свою мишку, судьбу свою знайшов. Вона біленька, в неї ще такі ушки були. Сонечка, як тебе зовут? Меня зовут Валерія. Валерія? Віталік, ти що-нибудь будеш? Я Сока. Ну давайте за знакомство. А що у тебе такі за ушки, такі красиві? Чиж есть чиж, он же не теряется никогда, уже мне не 15 лет. Встретил я свою половинку и судьбу. У нас, конечно, сложилось все хорошо. Голова болить, пацани, як хочете. Хто кричав? Я сам. Нет жени, нет жени. Бухаємо, пацани, гуляємо, пацани. Ребята, за холостяки. Вася, за твою вечеринку. Опа! І ми коли вже випили останнє, я реально понімав, що я вже тухнув. Я вже, якщо я зараз ще одну чи дві потягну, я вже не встану. Ребята, реально, предлагаю всім піти на море покупатися. Просто, реально освіжитися. І ми встали, всі пішли купатися. Був останній кадр у мене, коли я забіг у воду,
І все. І тут мене більше, ну, я не включився. Так оце ми, блядь, нас походу волною винесло. Ну, а так добре, що не унесло. І що? Ні ключів, ні машини, треба додому їхати. Коли ви пішли купатися, ти мог я ставити на столі реально? Та я не пам'ятаю цього. А обезьяна могла її реально взяти? Діло в тому, що в обезьяни мог сработати женський інстинкт. Просто в мене Олька, коли ми випиваємо, вона завжди забирає ключі з машини, никає їх. І реально ця тварь могла так і саме провернути голові. У нас жінки, їх же ж не понять. О, телефон сів і не сів. 18 разів жена дзвонила, це все. Мені проще, ребята, він в мене сів. Алло. Йдемо домой пішком на Дніпр. Вася. Що? Владик дзвонить. До речі, пропав я даже не знав, що даже йому сказати. Я реально забув. У мене діти самі вдома. Алло, синок. О, наконец-то зазвонився. Ти де? А я на морі. Вчора просто так мамка ж поїхала, забрали мамку, папка розстроївся. І вирішили це діло відмітити. То мені дівати було нікуди, треба робити діла. Ти будеш з колбаскою? Так. Да. Насварила йому чайок? Як заказував. Бутерброды с чаю. На обед приготовим борщ. Да? Да. Надо готовить ему борщ. Ну, очень вкусно. Я всю семейную работу сделал. Такое ощущение, что это не хата на Тата, а хата на Влада. Когда приедешь? Через 40 минут? Точно? Не, ну просто я тебе надеждой питаю, может, ты поверишь мне. Часів через 5, если ключи найдем. График дружины сегодня? Сегодня я попал. Реально вспомнил, что это же в проекте «Хата на Тата». Надо мчать домой. Да, лучше бы я не пив. Нічого тоді, якщо б знав, що лучше так. Ти точно не пив. Я б реально зараз поїхав до себе додому. І не сьогодні, а вчора вечором. Дуже був вже вечором бути вдома, реально. Ні, так підожди. Ми приїхали, ви кажете, та розслабся, випий трохи. Це були, Вася, твої слова. Вчора? Да. Я не мог такого сказати. А ви, не можете, твої дітей, що ти думаєш головою або не думаєш? Що робимо? Пошли, пошли назад в бар. Просто, так, я хоч ноги помию. Дивіться, який я грязний. Дома молись самі, йолки-палки. А що ви вчора б думали, коли їх оставляли? Пошли, пошли, пошли. Шли ми, шли ми, шли ми, шли ми. І друг откуда не візьмісь. Та ти, брате, сповне говно, от і оно. Раз і брат. Реально, я був радий, я щасливий бачити цього француза з обезьяною. Жена, привіт! Привіт, Олька! Ключі, ключі, ключі! Авто! Вау! От так, що ти ринчим... І... Ні-ні-ні, мені... Є! Є, ми їдемо додому, пацан! І думав, цілувати мою його і обезьяну в місті взяти. Ура, ребята! Давай сюди! Щоб ти останній раз уже не було, ти поняв? А де ми їх? На столі забули? Спасибо тебе, родой. Thank you. Very much. Все, спасибо велике. Я больше не знаю. My name is Вася. Все, ребята, я цей мальчишник не забуду ніколи в житті, реально. Ну, цього точно, чи вчорашнього, що було вчора, реально забув. І це, що ви згадали, тільки пристойне. Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна и одна такая, чужая стала сама себе. Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна и одна такая. Ну все, пацаны, поехали. Все, поехали домой, реально. Так а куда вы пішли? Нам туда. Нам сюда. Ми їдемо наконец-то домой. Нарешті повернувся додому. І приїхали. Наконец-то приїхали. Я аж затік. Так, Васечка, спасибо тебе, дорогой. Спасибо вам, ребятки. Тобі Дімочек особо з деньгами виручив. Отдихнув шикарніше. Я попрощався з пацанами.
полетів я від малих. Отправив їх додому, тому що в них там теж буде вдома шпілі-вілі, жони їм зроблять. Я зайшов на кухню. Синок, прости за сранцем. Так получилось. Реально, потеряли ключи від машини. Я тебе відвечаю. А мені реально голова болить. Мало того, що будун, і ще на животі бурчить, я хочу хавати. Їсти тебе щось є взагалі? Поки не розкажеш нічого, їсти нема. Ти покорм мене, тобі все розкажу. Мені нічого не було цікаво, а поїсти. Можна сипати мені борща? Реально, їсти хочу з дороги, устав, навіть вставати не хочу. Музика цю дорогу гепала, голова болить, мені було по барабану на все. Я просто приїхав вижити, як мочалка. Так я тепер можу виїжджати постійно, бо я знаю, що ви з голоду не помрете. Голодний. Голодний. Давай ложкою. Знаєш, так нельзя делать. Я знаю. Ну так вийшло, синок. Що ти про нас не подумав? Я про вас реально думав. Я реально хотів від нього відбрехатися, щоб він понімав, що вроді папка нас бросив, але його вини в цьому нема. А какого отношення отца к дітям? Чого ти починаєш перегибати? Я просто поїхав погуляти. Я думав, кабанчиком раз-раз, я прийду вище спити, понімаєш? Що за бред? І ти знаєш, дорога довга. Чого ти мені вреш? Це ненормально. Ну це чоловічий фактор, понімаєш? Ну так вийшло, ну що ти починаєш? Більше такого не повториться, мабуть. Ну, не факт. Юля, а що ти мене кормиш оцим борщом? Ми ж сирця з мамою, помниш, купляли? Так. Да. Де вони? В холодильник. Ти приготував? Так. Да. Так якого я борщом давлюся? Давай. Видите, какой это папа? Вот тебе основное блюдо, а вот тебе десерт. Я взагалі десерти не люблю. Я мог би без нього обійтися. Це графік мало. Офігеть! Лучше б я сьогодні залишився без сладкого, я вам скажу. Там була повна срака. 7.15, підйом. Самі встали, раді Бога. Пункт автоматично. Приготувати сніданок дітям. Яйця. Пашот. Слава Богу, що все время я був в Кириловці, тому що яйця пашота б сьогодні б не було. Це по-любому. Купити продукти на обід. На обід. Купити їх не проблема, ви ж розумієте, якщо є бабло. Якщо воно не пробухане бабло. Так, 14.00. Приготувати обід. Паста і качка по-пекінськи. Паста. Макарони. Слава Богу, що я дивлюся на ЛСТБ, і там Ектор Хіменес Брабус. Ділай на цю пасту. Це ми розберемося. От по-пекінськи мене більше гнобить. Де вона? В духовці готується? В общем, мені по барабану. Я зроблю пасту по-українськи і качка, яка вийде. Не десерт панакота. Ну хто після жирного сладке буде їсти? Це ж можна проригатися реально. Тож сьогодні вперше у хаті на тата герой виконуватиме графік дружини за півдня. Бо решту часу він прогуляв. Я б не парюся по цього поводу. Я з цим графіком рішу на раз, два, три. Якщо не на раз, два, три, то на три, чотири. Він в мене уйде. А інакше отримаєш штрафне завдання. Зараз буде іменно огонь. Удачі, друг. І з чого почнеш? Надо починати з готовки їсти. Реально, синок, я знайшов якось якогось голуба. Васю, це ж не качка. Та це маленький утенок. Це спеціально виведена в Пекіні качка, новий образець. Міні-віні називається. Ні, Васю, шукай нормальну качку. Я так реально, мене мисля стукнула. Бігти на базар, шукати ту срану качку. А заразом і склав список необхідних продуктів для обіду. Так, ладно, все написав. Надо бігти, бо вже время піджимає. А щоб не гаяти час... Я думаю, поставлю на холодець. Собі реально цю каструльку хватить оцю ноги. Я прошуршав там, де перчик чорний, там всяка кориця шмириць. Кумін якийсь. Кума-кум. Желатін єсть. Список в зуби, руки в ноги і політель. На базар. Васю, а за що ти зібрався купувати, якщо в тебе грошей немає? У мене більш варіантів не було, як просити у людей милостині. Ми ж не без добрих людей, правильно? Чотири яєчка, пожалуйста. Що за відіння?
Я реально думал, что я тебе подойду, попрошу бабушку яичек, она мне даст. Не могу, я реализатор. Тебе что, пятерка и жалко на такого парня, как я? А я, боже, вам тут лампочку поменять, я вам что-то викна протру. Спасибо. Четыре яичка, ну там... Четыре... А потом пакет, пакет. Мне, у меня пакет даже снизу. Надо. Триснуть им не дай. Не могу я это делать. Ну она жадна оказалась, реально. Може ви мене виручите? Ви так дивлюся, жінка красива. Мені шапочка, а так ваша нравиться. Жінка моя уїхала. Ой, милий, а ви вже знайшли другу. Ну, якщо ви мені купите 4 яйця, вважайте, що я знайшов другу. Ой, Боже, який ви дешовенький. І вона реально нашкребла 12 гривень. Моє висонечко. Не треба мене, бо я боюся. Не бійтесь, не бійтесь. Зрозумівши, що задарма ніхто нічого не дасть, Вася за шоколад для пана Коти макулатуру здавав. Да, приходіть, я вам шоколад. Конечно, конечно. За хліб сміття виносив, а за сметану пісні співав. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за ней Василько, як барвінок в'ється. Отлично. Вообще. З качкою буде потяжелей, тому що хто зараз в наше время качками роздається, тим більше в місті. Самий останній з варіантів, який я розсматривав, треба йти тещу тероризувати. Тёща, тільки, наскільки я знаю, приїхала з села. І з села вона приїжджає завжди, ну, якусь діч, ну, везе. Що случилось? Що за проблеми? Виручайте, горю. Лідія Петровна, тёща, любимая. У нас з Васей дипломатическая війна. У вас качка є? Ну, є. А можна вас її якось позичити? Ну, я вирішила зятю своєму помочь в этом. Сказала, що отработаєш. Все, спасибо, мам. Сліди, щоб не згоріла, бо я прийду, попробую. Мені не жалко. Хай їсть. Головне, що вона її дала. Ура, качка є, ребята! Забігаю я в хату. Чому він такий грязний у мене? Чи це м'ясо треба було помити, мабуть, зразу? Реально всплело все дерьмо, в якому свиня жила. Це ж він такий застине, да, некрасивий? Жесть. Головне, щоб смачно було. Лань! Що? Сюди йди. Як тобі в холодець колбасу? Кружочками, чи вдоль, чи полосочкою? Ви коли завіли холодець з колбасою? Це просто як ноу-хау було. Колбаса – це іменно безпроєрішний варіант, яку можна всунути в холодець. Якраз вона підвариться трохи. Бо вдруг вона там трохи пропала, якраз її треба підварити, щоб бактерії всякі. Холодець в мене вийде вищий пілотаж. Синок, такий буде вкусний, підожди, яка я волосину виберу. Собачу причину. Думаю, треба розливати. Гаряче сирим не буває. Капуста пах. Я такий запах вонючий, навіть ніколи не чув. Я думаю, треба поставити, хай трохи сни. В холодильник, я думаю, нельзя, бо я колись так поламав, я чайник постав. Я взяв всі тарілки, вийшов на двір, поставив їх в тіньок, думаю, хай остиває. Так, це діло годиться. Все, стоїть. І з чистою душою попер собі в хату, далі займатися своїми ділами. Почав її сразу солити. А помити? А можна було раніше сказати, я вже посолив її, тепер все змию. Владик, не тупи. Провтикав, він не сказав мені, просто говорив. Я її помив і почав її опять солити. За дурною головою ногами нема спокою. А ще її треба посмолити. Шмалити треба по-любому, тому що вона іменно під мишками зароша. Васю, а помити? Так а що, вона на вкус повлияє? Ну а ти як думав? Ти ж її смалив. Ну, якщо треба, то можемо помити. Ой, позвоночник зламав. На ощуп, як наче якусь дівчинку метком намазуєш, чи там сметанкою. Масаж 4 роки мені ніколи ще ніхто не робив. Масаж був шикарний. Обалденно. Обалденно приємно. Це сказка. Я розслабилась, отримала удовольствие.
Качко забронував, руки помив, а реально полотенце, дивлюсь, немає. Воно ж гаряче, я був. Я не для вас, його готовив. Але тепер ми, бодай, знаємо, що твій холодець був їстівний. Встала і ушла. Ще б розбила. Реально, на той момент впав мій моральний дух. А от мамин підіймається до небес. Когда ты поднимаешься сам вверх, и ты видишь, что у тебя получается, и ты стоишь, замираешь, да, на несколько секунд, это выхлоп адреналина. Реально, такой экстрим, такой драйв. Круто, я была счастлива, что я вообще попробовала такое. Оля від насолоди мліє, а Вася вдома скаженіє. Будеш тепер грати? No! Це була остання капля. Я два часа з ним жарився, м'ясо варив. Ти можеш смотрити мені в очі, коли я тебе фоткаю? Я їм грозився, що їх продам. І тут все, ребята, ви попали. Вам залишилося жити тут реально полдня, якщо протягнете. Я був тоді в состоянии ефекта. Я біг до Владика злий. А ти реально хочеш собак продати? Я їх реально хочу продати. Я тільки що жарився з тим холодцом сраним, тепер мені треба опять щось рішати. Давай. Быстрее мене время нема. Мені все одно, що це мамині любимі собаки. І я тоді такий був злий, що я його не слушав навіть. Зв'язі з від'їздом мами і з дому. Жени. Жени. Продам собаку там Мопса і Йоріка. Ціну вказали. Буду рад любому предложенню. Хтось так купив. Без лоха і жизнь плоха. З уваженням, Вася. Побіг бистренько вниз ставить качку. Я реально горю. Я не вспіваю ні до нічого. Всю качечка, давай. З Богом. Було больно, обідно, но надо. Васю, зачекай, а що то за система така? Бразильська система – це ноу-хау. В чому вся фішка? Во-первых, бур'ян рвати не треба. Чим вище бур'ян, тим краще. Яке ноу-хау? Завів бур'ян по коліна і називаєш це системою? Кажуть народ, який хазяй, такий і город. Так само і Вася зі своєю бразильською системою. Якщо в неї воно поламається і впаде, у мене реально воно приляже на бур'янчик, от лежиться і підніметься. Найбільший плюс цієї системи – в мене завжди буде закуска. Ля, шикарніший. Сочний, не сухий, такий прохладник, як наче з холодильника. Чую, що-то на кухні шевелиться. Я взагалі... Ну, такого повороту событий я, звісно, взагалі не ожидав. Зачем ты их разбил? Никита, а что ты будешь теперь делать свои десерты? Еще разбил в таком месте, где реально тяжело залезть. Марта, иди сюда. Я решил воспользоваться собаками. Но если они тягаются со столов, то чтоб им в полу не слезать, правильно? Давай, пошла. Ну, давай, давай, давай. Вкусно, вкусно должно быть. Давай, ешь. Сейчас, надо добраться сюда еще. Роз'ялозили, і ще хуже вообще. Якщо я буду ригати, ребята, я не винуват. І я поняв, що ці собаки мене п'ять сьогодні вкинули. Думав, бистренько протру, і буде все добре. Фу, що за шварки? Там от ця слюна тече, як, ну, риглі. Реально ригаки, ну, що там скажеш? Я її піднімаю, там воно тянеться, як ото лізун. Да, з мочалкою не вийде. Фу, воно ще більше зараз срався, треба тряпку. Я хоть и по-быстренькому это дело сделать. С маленьких яичек реально там сделал целую проблему. Я вытрав и плинтуса, и мягкий уголок, и воно все в тих соплях. Я потом еще вступив у него, растянув по всей кухне. Фу, там за проводами еще. Застрял. Локоть. Издеваетесь или что? Алло, алло, я слушаю вас, да, здравствуйте. Алло, Василий?
Да-да. Здравствуйте, меня зовут Дарья. Я вам звоню по объявлению. Я поинтересовался, какая именно интересует из этих двух скотин? Нюша Сникерхер. О, отличненько. Можете подъехать, когда вы хотите? Хочу прямо сейчас. Легко. Микки, друг, иди сюда, я хоть понюхаю. А він реально вонючий був. Ну хто цього скунса купив? Ді, давайте ми трохи піднадухаємо, хоча б освіжителем воздуха, а не з туалету. Під мишками головне, щоб мужиком пахло, поняв? Що робиш? Зараз собаку прийду, заберуть. Клієнт. Созрів. Патя, мама за це вб'є. Ну це буде через 7 днів, правильно? Це мамина любима я, собака. Я думаю, вона забуде, вона прийде в стані ефекту, і я думаю, що вона не замітить. Мені було по барабану на ту собаку. Отут аже сидів. Після що я ні при чому? Звісно, ні при чому. Якщо що, я теж, поняв? Їхала Дар'я за моєю собакою. Тебе все буде добре. І в мене теж, без вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходіть. Кукла. Реальна кукла Барбі. На манікюрена, на педикюрена, на штукатурена. Коротка юбочка. Ну, просто бомба. Може, ви мене купите, а не Мікі? Як оказалося, я їй не нужен. Вона тупо приїхала за собакою. Це Мікі? Це Мікі, це він. Прямо як на фотографії. Да, да. Він трошки, в нього не грязь, то на ньому холодець. І мені прийшлося подимати його самооцінку. Ще ні з ким не спав, дівственник. Альфа-самець будущий. Пахне мужчиной. Да, мужчину надо, конечно, привести в порядок. Ну, вы как женщина знаете, что с ним робить больше. А все в курсе, да? Не против, что вы его продаете? Я не-не, забирайте. Со спокойной душой забрала. Не-не-не, мы не жалеем, друга. Забирайте, забирайте. Я бачу в ней в руках стопку денег, я уже про Вики даже и не думал. Желаю вам удачи. Вам тоже. В этой ситуации остався выигрыши только я. Я остався с баблом, без собаки, и я довольный. Васю, чого ти радієш? У тебе качка там зараз горить. Я про ту утку взагалі реально забув. Запах такий странний. Та ти понюхай, запах странний. Запах странний в туалеті. Я собі гордився реально, що вона була просто шикарніша. Не сиди. Как? Круть. Я такий радий був, що ця качка зготовилася, я так хотів їсти. Отлично. Васю, а як же паста на гарнір? Ще паста. Я взагалі про пасту забув. І пішов робити ту срану пасту. Ладно, мука. Мука в мене стояла. Раз. Я чпакнув туди муки, залив водичкою і почав мньохати оте тісто. Як воно його робить так? Я мньохав його до тих пор, поки воно не перевернеться в пластилін, щоб його розкатати. Ого! А чого воно не піддається? Дресировки. Я взяв ножик. Для паста. Лапша готова. Муха сіла. У мене хавка вже готова. А десерт? Я тупо быстренько чпохнув, те туди сахар бух-бух. І давай тим блендером жужжати. Панакота вийде така ж, як і паста? Буде, що буде. Верхній ряд там холодніше. Я закінчив з панакотою, почав насипати пасту. Здається, те, що це нюхом відчула. Ай, пахне. На всю вулицю. Уже ж темно було. Іди додому, спи. Мені важен ітог. А, ну на вулиці добре пахло. Зараз би на вкус спробувати. Да, дядя, ти, оказується, ще на що способний. Це сенсація. Вася приготував. Утку, і що не згоріло. Слава Богу, що я подивився передачу, все буде добре. І там готовили качку. Ну, такого розміру утки, я думаю, буде випікатися порядка 2 годин. І реально воно мені в житті пригодилося.
Здається, діти таткову качку оцінили. Що доїлось? Я горд був, аж голову дер не знав куди. Це просто ще твою пасту не пробували. Вкусно? Не вкусно. Недоварене. Синок, то такий сорт. Фірмена паста від Герасименка Василя. Була, ну, альденте, трошки сирувата. Лідія Петрівна, вам зятева паста смакує? Та тільки уже з макарони. Що у вас там іще? Є що-небудь добре є? Десерт який-небудь. Є панакота. Ти що в ресторан прийшла, тут заказуєш, блін? Ще десерт їй подавай. Йокерний бабай. Пробуйте мій десерт. Я на них так глянув тихонько, кажу: діти, поки не їжте, ще тьоща попробує, якщо вона не перекинеться, то будете їсти і ви. Трошечки желатин крупинками тут. А, так, да, треба було якийсь жидкий заливати? Ні, треба було, щоб сметана була кімнатної температури. Трошки сахар треба було. Оля, шоколад тре горішками. А, от сюди? Так, да, зверху посипає. Поняв ти? Я її реально готовлю перший раз. Панакота вообще размазня, белая какашка. Наївшись теща. Все, пока вам тоді. Все, спокойной ночи. Работай. Ладно, давай, все, успокоимся. Покупав мало, подніс наверх. Тепер час і будинок до ладу привести. Передихнуть трошки. Освіжиться. Хоть ноги. Фух. Ну, жест, руки не чувствував. Ну, вже сил не було. Васю, та годі скиглити. Ще ж бразильську систему дополоти треба. Вибора не було. І давай далі рвати бразильську ту срану систему. Думаю, коли вона закінчиться. Оцей бур'ян. Реально вже все пропало. Я реально проклинав все на світі. У мене була така вже мисля засипати все ядом амінною солью, як і щоб він випалив ці всі кущі. Все, ребята, я манав. Не чувствував ні рук, ні ног. Мене вже і спина боліла. І попри те, що розпочав графік лише о 3-й дня, виконати треба всі пункти. А їх залишилось чимало. Тож Васі довелося о пів на 3-ю сніданок готувати. Реально жарко тут. Одяг прати. Прасувати. Тибо, виравнюю, прикинь. У шафі речі складати. Та ще й у ванні прибирати. Так, попрасував, все зложив. Посуда помита, стався тільки один пункт. Викупати, блін, цих собак. Чи ж їх всіх сьогодні не забрали, та? Я їх ненавіжу, і ще купати їх. А всі в курсі, да? Не проти? Я цих собак побивав би. Вони бігають по хаті, вони мене кумарять, а то я і буду їх іще мити. Я б краще випалив бразильську систему ще раз, чим купав цих собак. Васю, ти точно вирішив? Я наотрез відказуюсь, я їх купати не буду. Важко, дуже важко. Нереально важко. Бабушок я вже не побачу дуже довго, тому що мені не буде по времени лазити по району тепер. Ті сплетні збирати в районі. Буду приходити додому і буду допомагати дружині. Бо я поняв, що її дуже-дуже сильно люблю. Що все буде по-другому.
просто вертайся. Я був дуже уставший за цілий день. Хотів уже лягти, отрубитися. Тож о 6-й ранку, вперше за останні 2 доби, Вася зі спокійною душею відключився. Я спав як убитий. А вже за 2 години... Чую. Доброе утро. Я відкриваю глаза. Я реально офігел, що ця баба робить в моїй спальні. А ви хто? Мене звуть Влада. Я дуже за вас радий. Радості в мене реально ніякої не було. Тому що я хотів спати просто жесть. Я б спав би 2 суток після такого денька. Ви вчора всі завдання вже не виконали? Я вчора не покупав собак. Вот. Поэтому сегодня с вас штрафное задание. Вы будете целый день моим помощником. Интересно, где вы работаете тогда? Все узнаете. Кажется, сюрприз. Ну, сюрприз так сюрприз. Это грумерская. Я на самом деле грумер. Чи бумер, чи бумер. Скажите мне по-украински, что это такое? Я парикмахер для собак. Мои кумарят, тут еще цих мне подгоняют. У нас есть клиент Юрик, иршерский терьер, я думаю, вам знаком. Знакома такая тварь. Сейчас вы поможете мне сделать у него на ушках блеск тату. Я и что там можно набить? Там, кроме слова лох, ничего не влезет просто. Как тебя звать, собака? Фу. Этих собак придумали, блин. В мене в голові мисля така, думаю, если він сейчас прыгне, повіситься. Тобто собачки нема, і в мене проблем нема. Іди сюди. Іди сюди. Пригай. Умний оказався. Тому довелося робити йому татуювання. Хороший слой наносі. Ага. Присипав, розтоптав. Схватилося як цемент. О, можна брати тебе вже в помічники. Спасибо. Думаю, все. Я своє діло зробив. Теперь начинается второе задание. На второй собаке надо делать татуху. Ну, веди того пса, тем более уже рука набита. Что это такое? Это именно лошара Микантара, лохматое, лохнесское чудовище. Русская псовая борзая. Зовут Мальфар. Мальчик, значит. Я реально понял, что мы ему ухо красить не будем. Его надо вымыть и высушить. Пёсик смердоносик. Не обижайте. Не, не обижаюсь. А, чего не обижаюсь? Это вице-чемпион Европы по бегам. Воно... Это я не знаю, что с ним делать. Вот эту всю сторону промачиваешь, носишь шампунь, развернешь и вторую сторону. Главное, чтобы ему под хвостом не мыть. Везде надо, ничего страшного. Не, у него такое лицо. Стоит и дивится на меня. Мий, Вася, мий, что ты дивишься? Що я вчора своїх не помив? У мене в 3 рази на них квадратури менше. І тут такий нежданчик. І воно летіло. Я стою мокрий. І тут Влада, ой, я забула дати тобі сарахванчик. Я хотіла, щоб ви прочистили весь кайф. І грудину йому, і лапи йому вимив. Давай, друг, задню лапу давай, подими. Подими. Під хвостом помив. Дно промить теж. Ну, я реально дивлюся. Все нормально. Тобі понравилось? Лохнесське чудовище. Його треба ще висушити. Типа як Віталій Кличко. Передні лапи в рукава. Зав'язав його. Тихо, друг. Стой. Кавалер. Чим не боксер? Іменно Вітаха. Красавчик. Його треба було сушити. Здорово! Кайфує. В глазах прочитав благодарність. Вася, спасибо тобі. Ну, вроді все. Отлично виконана робота. Чистая собачка, сухая. Я був уверен на всі 100, що я вже отработав. Ну, хватит надо мной издеваться. Ну, Влада... Сейчас ждет 3 задание. Самое-самое эксклюзивное. Может, какая-то лысая кишка? Это овчарка, которая пасет баранов.
собака входит в дредах. В чем? Я думав, дреди – це його яйця. Ну, думаю, це по-научному, я Бог його знає, що таке дреди. Сейчас покажем. Марлі, Марлі, виходи. Я реально злякався. От собака вся в дредах. Эту собачку надо промыть. Я реально перша людина в світі, яка побачила чупакабру. Ти твої глаза, ти мене бачиш? Не видно було ні морди, ніде нічого. Ти сразу його і поливай водичкою. А, так? Да? Конечно. Він почав воняти. І чим більше я його мочив, тим більше він воняв. Да ти, батюшка, засрался капітально, я тебе скажу. Фу, шо, чим він знизу взагалі жесть. А можна його якось вже, щоб він пах зробити? Вдруг поможе. Сюди, Вань, теж, щоб я так піднюхав. О, спасибо. Собачі духи називаються мачо. Спасибо, що ви уточнили, що вони собачі були. Не треба собі таке купити, просто нікому не казати, що це собачий дух, і ходить по моєму. Тим більше мачо, всі сучки за ним по двору ходить. На ньому тюк соломи. Колючка. Вже спина болить, ужас. На Марлі я потратив години дві. І нарешті Вася збагнув. Да, до мене дійшло, що за собаками треба ухажувати. І буде з них діло. Ти сьогодні справився зі своєю роботою. Спасибо. Я сподіваюся, більше до вас не попаду сюди. Я буду просто мити своїх собак. Після цього страшного штрафного завдання я поняв. Скупий плати дважди, а лох пожизненно. І хорошо, що я заплатив дважди. Витративши чимало часу на виконання графіку дружини, Вася... Поняв. Написано жінкою, Вася, зроби, нач роби, не філонь. Тож тепер із запізненням Вася отримає обов'язкові завдання. Тобі. Боже, поможи. Ну, хоч 5 штук. Так, відучити Нікіту від комп'ютерних ігор. Завдання, я б сказав, воно не нужне. Зачем Оля це написала, я не розумію. Нікіті 4 роки, 3 яких із них, він реально вже знає, що такого комп'ютера. Більше того, Нікіта вже залежний від комп'ютерних ігор. Пішли, поіграємо. Пішли, послажимо пазли. Пійдемо? Я хочу комп'ютер. Тож, коли Оля позбавляє сина можливості грати, у нього починається справжня істерика. Аби виконати це завдання, Васі треба буде добряче постаратися, адже... Нікіта весь папу. Значить, папа має мінятися, щоб мінявся і Нікіта. Значить, тоді робимо так. Підключаємо комп'ютер, Нікіта автоматично перестає грати в комп'ютерні ігри. Він там поплаче минут 15-20, забув. Все, можна ставити ял. Діло в шляпі. Влаштувати зустріч Владикові з кумиром. Я вообще была дома в небе отчасти. Влад уже 5 років професійно займається футболом. Футбол – це моє будущее, це мій путь, я його осознанно вибрав. Попри юний вік, у хлопця неабиякі перспективи на майбутнє. Я є в житті ціль стати капітаном збірної України. Владик способний ігрок, думаю, все у нього впереді. Головне – тренуватися і віддаватися футболу на всі 100%. Пас! Мой сброс. Полубоком смотрим. Ждем момента. Молодец, хорошо. Я цю игру реально не понимаю. Лучше бы я на компьютере просидел бы все время, чтобы он там побегал. Даже если он не станет великим футболистом, то я считаю, что наш долг его поддерживать в достижении его цели. А кто может надихнуть на завершение, как не футбольный кумир? Якийсь футболіст? Так. Да. Я спеціально не скажу йому, хто мій кумир, він же хороший папа. Пусть сам викручується і пусть думає, як зробити це завдання. Кумир. Ну, кумир, кумир. Я уверен на 100%, що це Крістіано Рональдо. Тому що ви... я більш других не знаю. Я буду чекати зустрічі зі своїм кумиром. У мене є ідея. Я тобі, Владик, зроблю зустрічу з кумиром. Організувати романтичний вчинок для своєї дружини.
Яка романтика? І взагалі я чоловік, який до романтики нульовий. Мені та романтика до срака. Ніколи не устраював мені романтик і ніколи не робив романтичні поступки. Звісно, хочеться любви, ніжності, розуміння, щоб він проявляв себе більше, як мужчина. Тож, навіть найромантичніший день у житті подружжя перетворився у Васіну тусівку. Свадьба була у нас шикарна, я б сказав. Куча друзей, там водки, сельодки, там індюшка, свининка, що хочеш. Коли я кинув все бутилку 0,5 примерно, і тоді мені вже було по барабану, весело, і я поняв, що життя вдалася. А я хотіла, щоб цей, звісно, день був немного по-другому, щоб Вася не тусив там з друзями, да? Щоб це все Васіна внимання було для мене. З одним випив, той дивиться на тебе такими глазами, ну, дивлюсь, що обідеться чоловік. Пішов з тим випив, то з тим випив, поки всіх обійшов, вже не пам'ятаю, як і до жінки вернувся. Звісно, в якійсь мірі день свадьби був немножко спорчений для мене, як то собі його по-дівчі представляла по-другому. Тому Оля понад усе мріє, аби її чоловік зробив хоча б один романтичний поступок в своїй житті для мене. Сказку таку хочеться. Одіну чисту футболку, чисті шорти, білі носочки, тапочки і підемо зустрічати. Купимо цвіточки, чим не романтика, правильно? Мені здається, що у папи є якась доля романтики, але він просто не може її розкрити. Стати зразковим зятем. Тьоща, вона кровосос, вона тупо кров сосе з людей. Коротко і ясно, це нехороший чоловік. Ти що, Васю, про тебе думки не кращої. Послав же мені Господь зятька. Лідія Петрівна, а що не так? Васіне достоїнство – це лінь, а потім ще... Все. Мені сил просто не вистачає. Я б його задавила би. Покажіть мені реально тещу, яка хоч трохи любить зятя. Всі баби однакові, це тут не поспориш. Тьоща в тому числі. Я думаю, що з тьощою я договорюсь. Я її опять подобіщаю, що-то понавалюю. Ну, вона як жінка ростає і скаже, ти, зятюха, в мене самий крутий. Бери маркер і став собі цю галочку. Зняти Мікі у рекламному ролику. Я реально офігел. Ти що, гониш? Собаки для мами – це все. Мені подобається ухаживати за своїми собаками. Всіх собак я люблю, але Мікі для мене особливий. Ну, він настільки умний і послушний, що ну, як член сім'ї. Буде звізда. Тож, коли випала нагода дійсно зробити Мікі зіркою, я не упустила шанс, заповнила анкету для участия Мікі в рекламному ролику. І тут я спомнив, що то був за телефонний дзвонок. Алло? Алло, Василий, здравствуйте. Здравствуйте. Ми вас поздравляємо, ваша собачка виграла в рекламі корма для собак. А яка іменно собачка? Которую зовут Мікі. Я її продав і реально вам прийдеться щось пошукати якогось другого лошка. На мене не розчитуйте, давайте. Як я можу його зняти, якщо його немає, йолки-палки? А всі в курсі, да? Не проти, що ви його продаєте? Ні, ми не жаліємо, забирайте, забирайте. Коли я хотів відбавитися від собаки, я думав, що я збавився від реальної проблеми. А оказывается, я таку проблему собі создав. Якби він зараз був возле мене, я реально цим завданням справився на ура. Які дії були? В першу очередь, надо найти хозяйку, нову хозяйку Мікі, соответственно, Мікі вместе з нею, і вернути його. Зараз знайду номер телефона і будемо пробувати. Я був уверений в своїх силах, тому що я чоловік світлий, в мене є світла аура, і нема таких дівчат, яких я не можу уламати. Алло. Алло, здравствуйте. Ви мене може помните, я Вася, бивший хазяїн вашої собаки. Конечно. Вона думала, що я хочу спросити, як у Мікі діла. Типа, такий хазяїн, як там Мікі. То ну просто я хочу побачити, я за ним скучив просто сильно. Чого вдруг? Я брехав їй реально.
Мені було все одно. Мені треба було цього козла зняти в рекламі, щоб мені поставили галочку. А є варіант такий, що його можна якось буде вернути. Вона тупа. Ну, представляєте, от як от ви взагалі продали собаку, взяли деньги. Я її як чоловіка то розумію. Ну, їх, я ж теж чоловік, а і вона мене пойме як чоловіка. Що я вам можу зробити, що мені треба робити для того, щоб я його вернув? Ну, якщо чесно, нічого. Це для мене як гром серед ясного неба, жахливо. Може, ви якось і відете? Для мене це дуже новость, я дуже його полюбила, і дуже вся сім'я моя полюбила, і ми зараз відпочиваємо на природі. З тої сторони трубки було понятно. Пішов вон, собаку я тобі не віддам. Не хоче віддавати собаку, що йому? Грьобаний ти Мікі, я б його продавав. Якби я знав, що в таку попаду жоп, я б його ніколи в житті б не продавав. Отримавши від коша від Даші, Вася вирішив підкорити серце іншої жінки. З тещою, я думаю, проблем не буде ніяких. Зараз нарву її цвітів, вона як жінка ростає і скаже: «Ти, зятюха, в мене самий крутий, самий лучший. Бери маркер і став собі цю галочку». Тож із геніальним планом Вася пішов до неї на огород і давай кришити її ж всі ті рози. Напташить у тьощі-тьощі роз. А може, бодай у магазині купиш? Нормально і так пойде. Ай! Я реально жінки цвіти не покупаю. Буду на тещі ще деньги тратити. Хай свої нюхаєте, щоб виростила. Може, дві? Скільки теща мені нужна жива? Так, скажи, рідна мати моя. Главное, щоб прокатила. Я ж примерний зять, як і там. Тещі взагалі повезло, я вам скажу, що в неї появився в її житті такий зять, як я. Що їй ще треба? Здрастіма. О, ви як себе трудитесь? Да, я вся в роботі. А я вам рішив цвіти подарити. Дивлюся, в тещі оченьки забігали, зятюха цвіти в кой-то веки подарив. Та ти що, в честь якого праздника? А мені треба, щоб ви сказали, що я у вас зразковий зять. Та ти що? Три слова сказати, що тобі б***у буде з тебе, або що? Так треба за щось же сказати. Думав, да, що тюща здасться і назовет його зразковим зятем. Нет, нет, нет. А що вам треба? А мені нічого не треба. Я так думаю, що прежде чем сказати, що ти зразковий зять, треба заслужити. Ну, ви держіть цвіти, я ложик подарую, бо ви можете мене чпиркнути ним. Та ні. Моя тюща, вона як танк. Її броню нічого не прошибає, навіть рози. З моєї кумби рози, он, видите ли, приподнес. Не хочеш роси, сиди голодна. Раз в житті хотів цвіти подарити, то не заслужила, я б сказав. Ти думав тими цвітами все зладить, да? Да, думав. Да, думав. Ні, не проходить. Це не прокатить. Пустив я голову і пішов. Зразковим зятем, Вася, тобі не бить. Я розстроївся, що мені в цій житті так все важко почало даватися там. Зранку в хорошому гуморі. Я вирішив робити завдання – влаштувати Владіку зустріч з куміром. Так, так. Є у мене одна ідея, як доставити Рональду до себе на кухню. Васю, ти точно переконаний, що саме Рональду – кумир Влада? Я вам повторяю останній раз. Я уверен, що це Рональда, тому що я других футболістів не знаю. Будемо робити Рональду. Рональда фото. Я вибрав така, що він посимпатичний. І печать у нас. Кілки-палки, фотогенічні. Так, ну якось все одно на морду таке не натягнеш. Треба його картоном якось укріпити. Я зроблю маску, малий зацінить, поржем з ним. І галочку на холодильнику ми поставимо. Тож упевнений в собі, Вася. І я знайшов картонну коробку, взяв ножиці і почав чекрижити цього Рональдо. А що, прикольно получилося, чим не християно. Це Рональдо мені так дорог. Ну, хоч за ним не на диван живі, хоч де він там щось. Знайшов я резинку, зав'язав на узілки, все, маска готова.
Маска удалась, я считаю, на славу. Лучше не придумаешь. Кумир есть, есть. Все. Реально, дивлюсь, лежит, как живый. Я поміряв маску, дивлюсь, вона мені не жме. Настоящий футболіст. Золота кеда. Звізду поймав, думаю, буду звати малого. І він офігеє, я думаю. Владик! Що? Іди сюди. Синок, ти ж хотів собі куміра? Угу. Я реально його достав. Я дуже навіть сильно переживав. Наконец-то папа впервые в жизни что-то сделал для меня. Закрой глаза и считай до 10. Грибельдады. Раз, два, три. Я вылетел в коридор, напер цю маску, взял мяча, залетаю. Hello, amigo, чувак! Скільки плив до тебе летів, дай 5. Папа в тот момент был похож очень даже сильно на клоуна. Но было не смешно. Папа, прикалывайся? Чего это я прикалываюсь? Реально, глянь, Рональдо. Ты что, блин, реально подумал, что я тебе Рональдо проволоку? И что? Папа, я ничего не беру всерьез. Как это я ничего не беру всерьез, сынулечка? Тебе бы сделать. Было такое ощущение, что папа пытался меня обидеть специально. Нормальный бы человек, он никогда бы так не поступил. Я реально старался, делал маску. Пришел с мячом. Ты вот это начинаешь, типа, это не я. Не Рональдо. При чем тут вообще Рональдо? Рональдо же не мой кумир. Он даже не подумал, что можно узнать, кто мой кумир на самом деле. Пап, я даже не знаю, что тебе сказать. Что ты не знаешь, что мне сказать? Чем тебе не нравится маска с Рональдо? Я реально офигел, когда Владик не оценил мои труды. Я хотел ему приятно сделать, а он начал на меня там что-то буксовать. Просто на папу возлагал много надежды, и все рухнуло. Ну, я и так уже был на грани, я удержал в себе, что папа мне раньше говорил, делал. Эта капля была последняя. Чего ты плачешь, Садиш? Или я кумира не угадал, или ему маска не понравилась. Самое страшное в этой ситуации, что отец не может понять своего родного сына. Настоящий мужчина не плачет, но у меня было в тот момент столько эмоций, что просто невозможно было сдержать. Я офигевший был, я не знал, что делать. І лише щирі сльози сина змусили тата замислитись. Поняв, що треба йти до Владіка і розмовляти з ним. Синок, ти ж розумієш, як тобі з тобою побалакати може так реально? Ніяк. А що мені з ним розмовляти? За 13 років ми з ним нормально ніколи не говорили. Я розумію, раніше футболом якось не влікався. Давай... Будем ходить на поляну і грати в футбол. Ти говориш, що ти нічого не робиш. Ну, я ж тепер поміняю, синок. Я устал держати це в себе і хочу, щоб папа мене вислухав і зрозумів. Ти мене ніколи не уважаєш. Да, я винуватий, і мені дуже стидно перед своїм 13-річним сином. Стидно того, що я не приймав це всерйоз. Извини мене, пожалуйста, я тепер поняв, що в тебе реально в душі була на мене сильна обіда. Я не ждав, що папа попросить прощення. Це було вперше та іскренне. Я не думав, що Владіка накопилось на мене скільки обіди в душі. І що він це все в собі скільки времени держав. Синок, не обіжайся. Mm-hmm. Я зроблю все, що ти скажеш, щоб попросив. Я вирішила спросити у папи саме важливе для мене. То ти мене любиш? Тебе дуже люблю, Синок. Я був в шокі. Я був уверен на 100%, що сини чувствують мою любов. Ну, якщо Владик таке спросив, значить я йому цю любові не доніс до нього. Пересмислив. Подумав, що я б реально був не прав з сином. Я дуже жалію, що за 13 років я йому не казав, що я його дуже сильно люблю. І я зрозумів, що я дуже багато потеряв. Я постараюсь зробити все, щоб було по-другому.
хотел дать ему второй шанс. Я решил признаться папе, кто на самом деле мой кумир. Кумир из Днепра. Какой? Денис Баганюк. Из нашего города мы что-то придумаем. Хорошо? Угу. Мені вже було по барабану на цю галочку. Я дав собі ціль доказати Владіку, що я його дуже сильно люблю. І якщо я йому пообіцяв там щось, я це буду робити і зроблю. Денис Баленюк, є такий, є. Написано, що футболіст. Васю, це не просто футболіст. У свої 19 Денис один з найкращих нападників Дніпра. Видатний бомбардир національної збірної та надія українського футболу. Денис Бондрюк для мене авторитет, і я рівняюсь іменно на нього. Прес-служба ФК Дніпра. Набрав я номер телефона. Алло, здравствуйте. Там дядько підняв трубку. Номер телефона, може, у вас случайно є. Баланюка телефон мені, звісно, не дасть. У них сейчас сборы. Вы знаете, дело в том, что ребята сейчас очень заняты и готовятся к серьезному матчу. Единственное, что мне удалось добиться от этого мужичка, до их находится тренировочная база. Так, наконец-то клубочек начинает развязываться. Надо ехать пробовать, а что делать? Сел в машину и поехал. Я приїхав до бази Дніпра. Я думав, там просто стадіончик, вони бігають, я там йому крикну через стадіон. Денис, іди сюди, друг. А там куча охрани, шлагбауми, забори в 3 метра. Тобто туди так пройдеш. Здравствуйте. Мене звати Вася. Мій малий сам грає в футбол. І він зустрітися зі своїм куміром должен. І його кумір Денис Баланюк. Я почав охранника просити, щоб він мене впустив. Я то перший раз приїхав. Я думав, що сюди приїжджають, там фанатів впускають. Діло в тому, що да, дійсно, команда зараз на заїзді. Вот, но мы не можем как бы его не позвать, не предупредить. Просто человека сейчас нельзя нервировать перед игрой. А якщо тут підождати його на виїзді, там лягти перед машиною, може він застановиться, я не знаю, тому що мені треба кров з носа. Я боюсь, що я не зможу вам допомогти. Я поняв, що охранник мене не запусте, і почав давити на жалость. Я просто, в мене завдання, і я пообіцяв своєму сину, я тут буду лежати, поки він не встановиться, я сюди не поїду. Якщо я узнав, що він ви, вже мабуть, хороший отець, раз так хочете обрадувати свого сина. Ну, це вопрос для мене життя і смерті. Я, діло в тому, що 13 років був його батьком, і я ні разу, я кажу йому, що обіцяв, та я й не робив. Я пообіцяв і на тормозах спускав. І реально я не знаю, якщо я його зараз підведу ще раз, я собі цього не прощу. Реально. Я його просив, щоб мене поняв, ну, як батько. Він сам батько. Я думаю, він должен в моє положення, ну, війти. Ну, хорошо, давайте я постараюсь чимось допомогти вам. Буду дуже вам признателен, да. І появився один маленький шанс, що Денис до мене може вийде. Ну, він все одно ніяких гарантій. Доки Вася синового кумира чекає. Олін кумир її вже зустрічає. Смотрю, Евгений Злобин, это же мой кумир, я была в шоке. Жесть, блин! Капец, серьезно, я тебе говорю, ой-ой-ой, надо чекать. Не верила, что я стою с этим человеком. Буквально вчера я за ним наблюдала с экрана телевизора. Евгений Злобин! Победитель моего любимого шоу. Вообще, и тут я поняла, что это будет мастер-класс какого-то блюда. И я не ошиблась. Мы сегодня, я теперь с тобой просто замастерим поляночку по морям. Мы возьмем с тобой креветочки, осьминожиков специально для тебя выбирал. Я теперь пиво утра вообще потратил. Гребешок, ну какой попался. И кальмарчик, да? Да, да. Каждый человек, который увлекается кулинарией, хотел получить мастер-класс. Все. Моря нарезали, да? Да. Пошли, поехали. Берем сковородочку. Вот так поворачиваем сковородочку, чтобы на ручечки не ляпало. Хоть бы получилось, да? Делаем ветер. И поехала жара. Я была поражена, конечно, его мастерству.
Тебе важно вообще, чтобы мужчина помогал женщине готовить? Конечно, женщина же встает тоже иногда. У мужчины есть время. Бытовушечка, да? Вот это да. Щемит по-любому. Ну, конечно, не всегда, но когда у мужчины есть время, я думаю, что можно сделать жене приятным таким блюдом. Вообще в порядке. 100 пудов. Спасибо тебе большое за классный мастер-класс. 100 пудов. Пойдем попробуем теперь наше блюдо, да? Да. Очень было вкусное блюдо. Оль, мне было очень приятно с тобой готовить. Давай, за тебя. Спасибо большое. Оля на березі моря відпочиває, а Веся вже третю годину чекає. Я дуже сильно переживав. Серце торкотало так, я не знаю, як ото в машині двіжок троїть, так ото в мене серце. Ладошки мокрі, я вже з ноги на ногу переминався. І тут я бачу, що він йде. Реально йде. Я його вживу не бачив ні разу, але я узнав, що це йшов до мене навстречу Денис. Здравствуйте. Мене звати Василій. Я Денис. Дуже приємно. Спасибо, що ви вийшли. І мені, не знаю, що, як вас просити, треба, щоб ви якось зустрілися, поговорили з моїм сином. Ви кумір його, він сам ходить на футбол. Якщо ви зможете якось зустрітися з ним, я був вам дуже благодарен. Я вас понимаю. Мне очень приятно, что у меня есть там фанаты. Если бы у меня была возможность, я бы со всеми своими там фанатами виделся, но я не могу уделить время всем. Ну, Денис прав. Если он будет каждому уделять даже по 2 минуты, то он даже тренироваться не будет, коли. Ну, это вопрос для меня жизни и смерти. Дело в том, что я ему обещал, я не знаю. Я выбежу на поле с ним, я не знаю, я вам матч зірву. Я сделаю так, что вас выбрать не буду, вы должны будете с ним встретиться. Я не могу вам ничего обещать, серьезно. Извините, конечно, но... Ему на мои проблемы, в принципе, посрать, я его понимаю. Нам много не надо, нам хоть пару слов, чтобы он вам руку пожал, автограф даст и все. Я же не говорю, что там чай попить или еще что-то. Просто 1 минуту уделить и все. Я не обещаю, честно. Единственное, что он сказал мне, что на днях у них будет матч Днепр-Заря. И может там мне удастся. Встретить его с Денисом. Не надо сейчас сразу ехать куплять билеты, это однозначно. Я пришел за этими билетами, а там очередь такая, как в Советском Союзе, за хлебом или за колбасой. Я наконец-то добрався до цієї каси, вибрав билеты, щоб було поближче до футболістів, щоб Владик хоч мог його бачити, цього Баланюка. Все, спасибо большое. Выбрал плакат с Баланюком. Годится, сколько он стоит такой? 30 гривен. Давайте его. Взял футбольную атрибутику. Давайте, пакуйте. 530. На радостях полетів додому. И решил еще раз выпробовать долю в операции повернення Мікі. Мені треба було в любому случаї дзвонити, потому що мені ця собака кров з носа треба було. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Це знову я. Що ви мене узнали? В мене серце калатало так, що я думав, воно зараз випрыгне і стане, і я зараз інфаркт получу, і посидію одновременно, я його. Просто я тут сижу собі, не нахожу міста, не знаю, що робити. Навіть не знаю, як вас просити. Так, він у мене така вже дні, і вже свій. І він вам не надоїв? Це ж не прийти, як можна так іграти чувствами? Йому по барабану де жрати, у мене вдома чи в неї. Діти плачуть за ним дуже сильно. Взагалі, малий з мене не злазить, каже, бідний, де мій Мік, і він з ним спав завжди. Мені треба було произвести впечатлення, що я за ним так скучив, що в мене серце не на місці, я продав друга свого лучшого. А ви ж говорили, що він не проти? Та я вас надурив. Я вас просто надурив. Я розумію, що я дуже винуватий, і я думаю, щоб я її розчулив. Приїжджайте, ми пообщаємося на цю тему. А куди їхати? Вона мені продиктувала вулицю, я ноги в руки, в машину і пулі полетів за тим псом. Хазяйка! Ну, здравствуйте. Ой, здравствуйте. Ой, Мікуся, ти такий красивий, да? І холодця на тебе. Соскучились. Я коли його побачив, я хотів і реально його.
Ну, так, як вона, я дивлюсь, двома руками так держала. Блін, думаю, так його просто не вирвать. Надо було действовать кардинально. Ой. Ну что, Вась, что случилось? Та беда така произошла у мене. І я прийшов умолять вас якось продати його назад, вернути. Я що там тільки їй не навалював? Що я хожу по хаті ночами не сплю, грущу. Ну, треба було давити на жалость, тому що жінку грубості не взяти. Я був в состоянии ефекту, тоді вони мені холодець з'їв. Ну, вона на мене так подивилася. Це що, мої проблеми или що? А мені як? Я же теж вже привикла. А ти какого по інтернету мазаєш, по сайтам собак шукаєш? Судя по поведінню собаки, ви, мабуть, плохо з ним обращались. У мене такі відношення з цією собакою. Ну, стукну його пару раз. Я ж його не просто так б'ю. Значить, заробив. Он же маленький. Нельзя обижать тех, кто слабее вас. Я даже его теперь буду Микки назвать. Він мене всегда був лошок. Ви знаєте, какой он умный на самом деле? Та в нього мозгов менше, чем в Горобця. Мне очень тяжело, очень тяжело. Очень к нему привыкла. Вася, ну просто ж нельзя. Ну как можно продать, а потом соскучиться? Вы ж продали, вы взяли деньги. Я вам гроші верну. Так. Тут неув'язочка получилась. Опять 25. Я трошечки потратив їх. Питався їй об'яснити. Так і так. Я купив квитки на стадіон, купив футбольну атрибутику. Там трошки не хватає, 730 гривень. Ну, раз ви потратили на сина. Я обіцяю, те, що не хватає, добре. Я поверну. Хорошо. Я в голові прокрутив, що не факт. Вась, ну, деньги любят счет. Да, я знаю. Сколько дала, столько и возвращаете. Окей. Все, договорились. Да. Ну и хай жде. У нас-то не знал, что я балабол, правильно? Зараза ты, Вася. Сама вона зараза. Ну, я без так не буду. Я прийму це як, ну, за урок. Ну, на самом деле, я брехав. Він мені, як був противний, так він мені і остався. Держи мені. Спасибочки. Тебе ще. Ух ти. Песика забрав, тож тепер треба підтвердити участь у рекламі. На яке число ви кажете? На 27 число. Я вам підписую. Да, скиньте мені хоч смс-кою. Договорилися, все буде пучком. Іначе виконувати інші завдання. Виключи комп'ютер. Він потухне, ігри пропадуть. І тема закрита. Задача виконана. Синулька, це твій останній бой. Синок. Синок, треба виключати. Я думаю, що Нікіта, він мій синулька, він мене послухає. Ні. Все, комп'ютер виключається. Ні. Завершення роботи. Все. Чувак розстроївся просто. Він почав істерить. Папа, включи, я хочу іграти, хочу іграти. Ну, тобі що, тяжело трошки потерпіти, поки мама приїде? Мама приїде, потім будеш іграти. Поки мама нема, ні. Ти на комп'ютер більше не сядеш, малиш. Я йому хочу об'яснити, це не я винуватий, це мама написала. І якщо б була моя воля, іграй хоч, поки очі не повилазять. Все, чеши. Чеши, чеши, давай, давай. Ні! Да. Ні! Хоч плач, тепер хоч не плач. Мама приїде, потім їй вискажу все, що ти про неї думаєш. Все, танки закінчились. Да, да, все, виходи з цієї кімнати, швидко, щоб я тебе тут не бачив, все. Та щойно татко відволікся. Ну і подозрительно. Чим же малий мог зайнятися, якщо переставнить? А я ж ти сказав, ніяких ігор. Та я ж йому тільки що талдичив, що ніяких танків, ніяких ігор. Мене аж зло схватило. Я ж сказав, ніяких ігор. Ти не будеш грати на комп'ютері. І на телефоні теж. Ці електронні ігри закінчилися. Я реально поняв, що це завдання не таке просте, як я думав. Боюсь, що з цим завданням я сам не впорався. Зрозумівши, що морочитися сином доведеться довго, прийшла така ідея звернутися до психолога. Консультант-психолог. Якщо я сам не можу цього зробити, то хай психолог вправляє йому мозги. Здравствуйте.
Здравствуйте, проходите. Меня зовут Василий. Иван. Очень приятно. Мені дружина дала завдання, щоб я малого дочив від комп'ютерних ігор. Він там з ним побалакав, він же психолог. І Нікіта там покиває головою, да-да-да, я поняв. Прийде додому, скаже, папа, я вже не хочу іграти. А які ігри? Ну, це в основному тільки танчики, якісь войнушки. І вас це безпокоїть, наскільки я розумію, так? Мене це не безпокоює. Мене безпокоює галочка на холодильнику, щоб появилася. Ну і як ви справляєтесь з тим, щоб відучити дитину від ігри? Я просто відключив комп'ютер. І? У нього була істерика. Тому що комп'ютер на сьогоднішній день є внутрішнім об'єктом дитини. Коли забирають, наприклад, у чоловіка, який залежний, чоловік відчуває абстинентний синдром, або він починає його, ну, як би, наркомана, алкоголіка, ломка, колбасить, да. Він мені щось почав втюхувати, що це, типу, залежність. І ця залежність крайне опасна для нього. Чувак, реально, ти себе чуєш? Цю ігру скачали більше 50 мільйонів. І що, це вони всі залежні, хочеш сказати? Це бред. Мені 32 роки, я граю вже 6 років. Я не вважаю, що я залежний. Я вважаю, що залежний – це куріння, алкоголізм. А танки? Танки – це просто комп'ютерна ігра, щоб время убити. Ви зараз класну річ сказали. Він убив час свого розвитку, щоб не наповнятися чим-то іншим – життям. Васі, який хотів скинути виконання завдання на психолога, така розмова явно не сподобалась. Що він за бред несе? Я думаю, зараз треба вже дергати відсюди кедріні фені, тому що я поняв, толку того, що мені тут не розказував, не буде ніякого. Я хотів би вам предложити небольшой фільм, ролик такий, який іменно зв'язаний з ігровою залежністю. Дивлюсь, нормально чуваки там на нормальній позиції, нормально друг друга валять. Такі в них і танки 10-го левла. Навіть Нікіта не залишився в стороні, побачив ці танчики, зацінив. Я реально на той момент не представляв, що мене чекає далі. Вам здається, що це просто гра? Ви так вбиваєте час та розважаєтесь? Та вже через півроку регулярних ігор ви стаєте залежним. Почали показувати якусь єресь. Ігри руйнують нервову систему і повністю затягують вас у віртуальний простір. Я дивив цей ролик і задумався. Геймер не помічає, як минає час, і може просидіти за комп'ютером понад добу. Я так же само сижу і я, чесно скажу, якщо я не закінчу грати, поки я не виграю. Ігроман так занурюється в гру, що вже не бачить межі між реальним і віртуальним світом. І невдачі у простій комп'ютерній грі провокують сильну агресію і навіть жорстокість у реальному житті. І коли я граю, і там або світ відключиться всередині бою, або ще що, то я іменно кипішую. І вже за півроку активного геймерства віртуальний світ стає цікавішим, аніж реальне життя. Я навіть представити не мог, що комп'ютерні ігри можуть так впливати на чоловічу психіку. І це реально страшно. Я так смотрю, ви так немножко напряглись. Вас этот напугав ролик? Напугав, і я реально задумався. Можна не викинути монітор, то й можна самому з вікна випрыгнути, якщо проіграв ігру. Був случай, привели дитину 4 роки. Даже 3,5. Он упал со второго этажа, поломал две руки. Угу. Когда ему его обращались, почему ты выпал? Он говорит, я Человек-паук. Он играл в Человека-паука, смотрел Человек-паук, то есть он в одежде Человека-паука ходил. То есть он полностью цело верил, что он Человек-паук. Я знаю, почему я упал. Говорит, почему? Говорит, у меня паутины не хватило. И это страшно. Малый 4 года уже так спіли в цій, що він уже починає ще чуть-чуть, і така сама у мене почнеться, що діти він проіграв, то чи з вікна він випригнув, чи ще що-то там почне, ну, психіка нарушиться взагалі окончательно. Я реально переживаю за малого. Та психолог звернув увагу на ще одну серйозну проблему Нікіти. То, що я бачу, задержка речового розвитку, задержка психоемоціонального розвитку. Я просто в шокі.
Я себе ненавижу за те, що я присадив малого на комп'ютер. І я це осознаю, що я в своє время лоханувся. Як з цим боротися? Ви перший шаг зробили, ви відключили комп'ютер. Второе – це предложити альтернативу. Це може бути гра. Ви граєте своїм ребенком? А я так реально думаю. Моментів таких раз-два і обчувався. Я зрозумів, що ми потеряли реально багато часу. І це треба наверстувати. Це твій син, це твоя дитина, ти повинен за нього відповідати, ти повинен виховувати його нормальним, а не неконченим ігроманом. Треба з дитином купити йому кубики, книжечки, там, купувати більш-менш якісь яркі машинки, там, пожарку купити. І потихоньку з ними гратися. Я буду старатися, я буду робити все, щоб малий вернувся в реальність. Буду з ними гратися, я буду з ним рисувати, щоб він більше проводив часу зі мною. Тож, повернувшись додому, тато вперше дістав іграшки. От тобі краски. Мочай і крась. Ні, не ось. Не подобається? Не буду рисувати. А що ти хочеш? Танки крась. Які танки? Комп'ютер тільки, щоб щось розпечатати або перевірити почту, поняв? Я почав Нікіті об'ясняти, що комп'ютера більше не буде, ігор більше не буде. Кіт! Нет! В малого, кроме танків, в голові більш нічого там не крутиться. Ніякі ні краски, ні конструктори йому не інтересні. Коли мені було 4 роки, я вдома не був. Я іграв з друзями. Ми на ставку купалися, ми там зимою на коньках каталися, в нас були велосипеди. Якщо я велик випрашував, то я йому привіз його взагалі, він навіть мене не просив. Я привозив йому велик. Я думав, в нього будуть емоції, як у мене, коли мені привезли велик. Він такий дивиться, не хочу. А я тепер зрозумів, якщо б я йому от зараз, на даний момент, куплю новий ноутбук або комп'ютер, він мене буде реально носити на руках, тому що йому, крім ігор, йому нічого не треба. Я реально тепер розумію, що Нікіта, якщо так буде далі, то ви його з хати я не витягну, та що взагалі. Васю, то подаруй синові день зі свого щасливого дитинства. Може, поїхати з ним в парк, батьки з дітьми якось їздять в парк, і вони якось там гуляють, може, йому буде там інтересно. Він побіг одразу на горку. Він там гасав, мотався. Я бачив азарт в його глазах. Нравиться? І що? Він іменно загорівся, йому нравилось. Давай, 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 пішов. Швидко, швидко назад. Мені на душі було дуже приємно, що моя дитина щаслива, пригає, радується житті. І цікавиться реальними машинками більше, ніж віртуальними танками. Круто гуляти з Нікітою в парку. Я на самом деле навіть не розумію, що я цього раніше не робив. Знаходив час полазить по району, там сімечки поплюхати, там з бабушками потрендіть, з дідушками. На дітей в мене чуто якось время не хватало. Спасибо. Я, напевно, вперше кайфуну від того, що я батько. Тому майор танкового батальйону готовий назавжди розпрощатися зі старим життям. Я офіційно заявляю, що в танчиках я йду в відставку. Бо тепер моя місія не грати в танки, а бути настоящим батьком. Набігавшись на майданчику, стомлений та сповнений нових вражень, Нікіта заснув вже о 5-й. А тато хоче тепер зробити щасливим і старшого сина. У мене для тебе є сюрприз. Я задумався, неужели папа мене не послухала і знову будять свої якісь вихідки. Я вирішив з тобою сходити перший раз на футбол. Я купив білети, так що... Дніпро проти Зорі. Такого взагалі не чекав. Ще для тебе сюрприз є. Мені треба. Вони мені дуже-дуже хотілося хоч трошки зняти оцей негатив між нами з Владиком. Давай, собирайся, що ти дивишся? Мне показалось, что папа пошел со мной в удовольствие.
Все, не могу дождаться. На футбол даже пиво не взял. Даже семечки не взял. Як зайшов на Дніпер арену, я офігел. Скільки народу, я їх з роду скільки не бачив, я що-то на базарі. Всі в шарфіках, з дудками, шмутками. Я такий думаю, що я тут і ділаю. Вась, як ти взагалі на це пішов? Ти ж ненавидиш футбол. Я цю ігру реально не розумію. Мені головне, щоб син мій був щасливий. Я це зробив не для себе, щоб там подивитися, як ці барани бігають вживу. У нас були класні місця на трибуні. Видно, що папа постарався. Що произошло? Бо я прощолкав. А так, дивися його. Я бачив, ну, що і Владіку інтересно, і я почав нього розпрашувати, що він мені це розказав, і йому буде приємно, типу, він батька чомусь научить. Пенальти б'є? Ні, вон штрафовий. А якщо упали м'яч їхні, то нормально, да? М'яч у зарі був, то ще. А, не вважається, да? Ай! Під конец первого тайма я вже почав вкурювати цю ігру. Зараз буде угловий. Поняв, за яку команду треба боліти. Головне, щоб Дніпер виграв. Давай, давай! Та бій вже! І мені почало ставати інтересно. Давай, давай! Бий! Ой-ой-ой, що було? Що, не кричати? Дніпер гол забив. Дніпер гол забив. Ну, як хлопець. Дух цих болельщиків наскільки захватував, що аж самому хотілося не то, що там кричать, хотілося побігти до них в толпу, ось за них стати, там взяти шарфік і кричати, підтримують свою команду. Тільки Дніпер, тільки побіда! І я наче воно якось, як волна тебе накриває, і ти автоматично починаєш підтримувати свою команду. Дніпро! Дніпро! Давай, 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 давай! Ой! Давай! А! Я впервые видел так своего папу в таком адреналине, хотя он вообще не интересовался футболом. Я уже люблю футбол, сынок. У него адреналина больше, чем танцев. Васю, а ты не забыл, заради чего сюда пришел? Опа, опа, давай, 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 пошел. Твого еще нема? Нет. А что ж такое? Осталась одна замена. Другий тайм уже, наверное, півтайма прошло, а Болонюка все на полі я не наблюдав. І я почав конкретно кіпішувати. Блін, що ж немає твого куміра, а? Я вже не знав, куди себе діти. Я думав, що не дай Бог його на поле сьогодні не виведуть і прогорю, як не знаю. Дніпро, давайте вибивайте, вже гол треба. І тут тренер показує на замену. А вон гол, зараз вийде заміну. Оце він? Да. Баланюк, давай! И впервые я увидел своего кумира не с экрана телевизора, а вживую. Ты должен гол забить по-любому сегодня, давай. Я молив Бога, чтобы Дніпер выиграл. Давай, давай, малый, бежи! Тут остаются последние секунды матча. Контратака Дніпра. Болонюк получает мяч, проходит мимо защиты. Я не знав, куди себе діти, я нового сознання потеряю. Я був наскільки радий. Я знав, що він до нього забив. Забився. Я в шокі. Я теж, так. Бачу, що Денис уже ж іде, мені треба діяти. Денис! Я думаю, ти мене не підведеш. Я в роздівалку тебе буду ждати. Бистро-бистро, сынок. Папа взяв мене за руку і побіжав. Я думаю, куди ми біжимо? І тут я вижу Баланюка. Поздравляю тебе, ти красавчик. Це мій син Владик. Можеш підписати йому? Сам Денис Баланюк, він стоїть передо мною вживую. Можна вас обняти? Мені не віря, що це происходит именно со мной. У мене голос от счастья дрожав. Я не думав, що вообще такого произойдет.
А можно сфотографировать? Конечно. Все ребята в моей команде, когда узнают, будут 100% мне завидовать. Как твои успехи в футболе? Хорошие. Поддерживает тебя папа, нет? Папа не очень. Надо поддерживать своего ребенка. Меня родители очень сильно поддерживают. И вот выхожу, забиваю. Поддержите своего сына, потому что это очень важно. Аж стыдно стало. Он даже Баланюку в очи дивиться. Старайся. Угу. Хорошо? Да. Удачи тебе. Спасибо. Мам? Спасибо. Давай. Забывай мой гол. Хорошо. Офигеть. Класс. Так сих пор не верится, что это произошло. Спасибо. Давай. Мечты сбываются. Папа реально крутой. Они даже не представляют, как он усилий приложил, чтобы это сделать. У мене глаза були на мокрому місці, коли мене сина вняв. Мені було дуже приємно. Я думаю, що папа міняється. В майбутньому я буду підтримувати його везде і во всьому. Та у гарному настрої Вася був недовго. Приїхали ми додому. Даша ця дзвони. Здравствуйте. Здравствуйте. А як насчет нашого уговору? Насчет денежек, да? Ви не дзвоніть, нічого не говорите. Та діло... Ви я вам гроші верну, але тут неув'язочка вийшла. Я обіцяю, те, що не вистачає, я поверну. Добре. Хорошо. Я вам обов'язково верну. Я тільки зароблю, зразу вам їх віддам. Не переживайте наше це. Стало реально стидно. Вона ввійшла в моє положення, спасла мене. Вася, ну я дуже рахуюся на вашу порядочку. Я не хотів поступати як остання сволоч. Треба в кратчайші сроки вернути їй ці гроші. Я сповнив же про цього Мікі. Що завтра мені треба з ним іти зніматися в рекламному ролику. І якщо все складеться успішно... Мікі заробити бабки, я віддам, звісно, гонорар Даші. З самого утра тільки продер очі, взяв того лошару, і поїхали ми в студію зніматися ту рекламу. Здравствуйте. Здравствуйте, Василий, здравствуйте. А, ви мене ждали, да? Конечно, ждем. Я думав, що я їм тільки його віддам. Сяду на диванчик, вони мене гусять кофе, держить свою звезду. Цей чувак, наче мені навалювать. У нас буде реклама корма. Ага. Нас настільки вдохновила ваша собака, що ми навіть вирішили назвати цей корм в його честь. Я в шокі. Я був, що це лошара ще на щось способна, що його мог хтось замітити. У нас съемки завтра, угу. И он должен будет выполнить две команды. Во-первых, покрутиться, а вторая команда – это он должен будет запрыгнуть в сумку. Офигеть. А кто ж, як не господар, зможе як найкраще навчити свого улюбленця? Вот эти две команды от зубов, чтобы отскакивали. Что ж я буду делать? Вася вже хотів дати задню, але згадавши про завдання… На мене розчитуйте. Я розумів, що треба з ним хоч щось робити, треба його трохи піднатаскати. Мікі! Знайшов перший попавшийся пакет, думаю, хай ныряю в пакет. Мікі, смотри. Я туди кидаю кусочок колбаски. Пуф. Сумку він лізе. Красавчик. Я опять беру кусочок колбаски, кидаю. Дай. Як мишка в норку забігає. Ну тут без варіантів. Одна команда в нього чітко вийшла. Думаю, нормальок. Але ж Мікі має виконати ще одну команду. Я йому зараз швидко думав, покажу. Він раз-два повтори і діло зроблено. Оп, оп, Мікі. Мікі. Не нюхайте цю резинку, ти тільки м'ясо на умі. Він на мене дивиться, як на дурочка, що ти мотиляєш цією колбасою передо мною. Мікі, ти повинен зараз крутитися, просто крутитися за м'ясо. М'ясо він бігав би, блін, по всій підстанції, наприклад, по кругу. Він взагалі не хотів нічого робити, тупо пішов на принцип. Давай, пішли. Молодець, крутись. Ну, войди в положення, зробай одолження. Цілу годину Вася мордував песика, але... Що ти фиркаєш? Ти задолбав уже.
На мене подивився, що ти типа робиш? Розвернувся і побіг. Васю, а може він просто пам'ятає, що ти його продавав? Ну, по сраті, не розумію. Аби не гаяти часу на норовливого Мікі, тато вирішив виконати завдання з ще одним, не менш норовливим членом родини. Що я їй можу їй зробити? Вася, думай. Може їй в ресторан відвести? Я думаю, і той ресторан їй нафіг не нужен. Вона вже жінка пожила. І тут мені як сонце серед грома. Здрастуй, зять дорогий. Здрастуй. Чим займаємося? В танки граю. Забор, коли в якому году будемо робити? Вона мене вже півтора года вигавкує забор їй поставить. Сьогодні точно ні. Завтра в мене теж ні, встреча. Сьогодні доходили руки, що-то відмішало. То погодка спортилась, потім я то в комп'ютер там завис, то в гості десь поїхали. З понеділка почнеться. З понеділка? Ну так, а це який понеділок уже? Раніше ніяк. І вже півтора года он ждет Васю. Походу, время забора прийшло. Попросила зятя, зять зробив. Хороший зять, офігенний, найкращий. Працювати руками Вася не звик, тож вирішив знайти підмогу. Думаю, в мене ще дружбанчик Русик. Алло, алло. Привет. Привет. Русик, кров з носа, треба твоя допомога. І я без тебе не виконую завдання. Зараз ми бистренько цей забор тяпнемо. Здорово. Привет. Начали ми з кирпичини. Кирпичинко за кирпичинкою. Там прикрутив, там відкрутив, там пристукав, там приварив, там одрізав. Реально до півночі ми його крутили. Старанно пропрацювавши 5 годин, лише о пів на другу ночі. Наконець-то ми його закончили. Ну як, нормально вийшло? Отлично. Спасибо, Русик. Без тебе справді нереально. Я уверен на 100%, що завтра, коли тьоща вийде, побачить забор, вона одразу скаже, що я саме зразковий зять. І діло в шляху. Оскільки вчорашній урок з Мікі був невдалим, Вася... Я вирішив сісти з ним, побалакати, як сказати, по-чоловічески, по-мужськи. Друг, ти мене прості, що я продам. Мікі, реально, я перед тобою завинив. Я тобі зварю миску холодця, з'їсиш її без узріння совісті. Понімаєш, що моя судьба в твоїх лапах. Ну, я надіюсь, що він мене почув і він мене тепер не підведе. Аби Мікі гарно виглядав в рекламі, тато вперше добровільно... Я її покупав бистренько шампунчиком, бальзамчиком, там чуки-пуки. Щоб хвостик торчав на фуфирини. Висушив, зробив йому причосочку там. Дивлюся, він вже вроді як блистить, красавчик. Все, пішли. На виїзд, пацан. Я дуже сильно переживав. От якоїсь шавки завісить моє завдання. Здравствуйте. Здравствуйте, Василий. Это Катя, которая будет, собственно, сниматься в рекламе. Очень приятно, Вася. Ну, симпатично было, ничего не скажу. Ну, думаю, если она мне симпатична, то Мікі, я думаю, у нас с ним вкусы одинаковые должны быть на женщин. Давайте приступим. Пойдем на площадку. Ты же имей совесть, не подведи меня. Ну-ка давай, Собакевич. Ты из ваших рук дай ему пару штучек. Мікі, Мікі, крутись, крутись, Мікі. Только съемка началась, а Мікі, короче, начал быкувать, я вам честно скажу. Он должен сделать круг хотя бы. Он не делает. Да. Эта моделька до него и так. І сяк. Він ноль, взагалі нічого не хоче робити, хоч ти всрись. На-на-на. Хазяїн. Може, я діду, що він мене не бачив? Мікі. Ні, він за вами побіжав. Мікі, мій совість. Поняв, що це провал. І галочку собі на холодильничку я нарисую, і Даші бабки не віддам. Василій, він вас бачить і все. В мене бігає, в неї не бігає. Я думав, що це собака просто, тварюка. А в нього ще чувства в цій тварі якісь проснулися. Раз таке діло, давайте ви теж поучаствуєте в зйомках.
Но я вже був готовий до всього. Значить, будеш дублером. Катенька говорит слова. Вы выполняете команды с собакой. Ничего сложного, в принципе, немає. Главное, чтобы Ніки тепер не подкачав. Раз, два, три. Корм Мікі только для послушных собак. Вот, отлично, отлично. Отлично. Мікі крутиться, красавчик. З усіх людей на майданчику Вася єдиний, з ким Мікі відпрацював ідеально. Отлично. Згора попав. Я був щасливий, я аж на сьомому небі був. Корм Мікі. Спеціально для послушних собак. І ваша собака щаслива. Вася з Мікі спрацювали як справжня команда. За це й отримають заслужений гонорар. Спасибо. Спасибо. Я якраз за нього довго дам. Спасибо тобі, Мікі. Реально, ти мене сьогодні підвиручив. Тепер Мікі мій самий лучший дружбан, самий умний пес. Тому що він мене не підвів. Люди, буває, підведуть, а от собака, якщо вона твій друг, то вона не підведе тебе ніколи. Мене, звісно, трохи було стиднувато. Собаки, звісно, я був з ними поводився як скот. Я їх і клепав, бувало, і орав на них. Мог і жрати їм не дати. Ну, відносився до них як скотина. Тепер я так до своїх собак ставиться, як раніше не буду. Знайшовши спільну мову з пухнастим членом родини, Вася чимдуж мчить до тещі, аби отримати подяку за паркан. Вам нравиться? Мало, ні, нравиться, ну чо. Тепер для вас зразковий зять чи ні? Ну, що я тобі хочу сказати? В даний момент я не можу тебе ще назвати зразковим зятем. Ти правильно йдеш, і видно, що ти помінявся. Видно, що з дітьми ти зовсім другим став. Ну, це ще не все. Тьоща мені сказала, що це була моя обов'язковість. Тьоща була права на цю. А мені треба щось основний момент. Я зроблю все, що в моїх силах. Ще тиждень тому Вася б ні за що не зрозумів те, що. Та сьогодні... Кажеться, я вже починаю розуміти, що тьоща хоче від мене добитися. Я знаю, що я зроблю. Оці завдання – стати зразковим зятем і зробити для жінки романтичний вчинок. І, здається, я придумав, що треба зробити. Оля, ти та єдина неповторна, з якою я хочу прожити все своє життя. У нас сьогодні з Олею кружевна свадьба. 13 років вже существує наша сім'я. Я вирішив повторити весілля наше. Захотів устроїти праздник чисто для нас двоїх. Я реально чуть сознання не потеряв. Я просто впав в штупор. Реально вона йшла як невеста. Як в перший раз 13 років назад. Привіт. Привіт. Олечка, я поняв, що треба казати своєму близькому чоловіку те, що в нього в душі. Оля, сонечко, я тебе дуже люблю. Я люблю твою улыбку, твої глаза, твої ручки. Коли я дивився в очі, говорив реально не я, говорило моє серце. Я дуже благодарен тобі за те, що ти мене терпіла ці всі 13 років. За те, що ти мені родила двох прекрасних синів.
И я сделаю все на данный момент, сейчас, чтобы ты почувствовала себя, как замужем, как ты хотела. Каждое слово я сегодня реально поверила, потому что я видела, как ему очень тяжело удалось сказать эти слова. А человеку, когда тяжело даются эти слова, значит, он что-то чувствует. И сегодня у нас свадьба с кружевна с тобой. И я хочу, чтобы это кружево мы с тобой сплели вдвох с любви, радости, с доверия друг до друга, с понимания. И, зайчка, выходь за меня замуж. Я увидела в нем то, что он изменился, исправился. Будет все другое, все новое. Новая семья, новые эмоции. А все плохое останется в прошлом. Я увидела в нем зятя, которого я хотела видеть возле своей дочери все эти годы. И я теперь могу назвать, что ты в мене став зразковым зятем. Спасибо вам. Теперь понял, как надо жить просто. Я сама счастлива людина на планете. У меня прекрасна дружина, у меня двое детей. И что еще надо для счастья?